Я з Донецька. Говорить фантастичною українською мовою. Просто лиється з нього мова. Українці є, були і будуть. Бандера був нацистом. Що абсурдніша брехня, то швидше у неї повірять. Тут пов'язані гроші. Що це таке? Вони його шукають тут. Ну, бо там мандрує собі хлоп, лапає звірів. Ох, це ображає ваші почуття? Боже, які ви сердобольні, купіть собі кроволол. Обнімітеся, брати мої. Та курочка ряба, у країні війна, з ким ви збираєтеся обніматися? Я їм кажу, слава Україні, навіки слава. Оце не той варіант, що мені щось піднімається. Ну, в нас так вже багато бандерівців, що він не встигне всіх повбивати. Що з ними потрібно зробити? Зрадника і ворога треба вбити. І жодних сентиментів. Що хочете? Боже, що ж ми робили 30 років? Дуже часто робили такі абсурдні заяви. Братішка, вже назвала його виродком. І суд мені присудив, що якщо ти не перейдеш на українську мову, я буду голосно читати розриту могилу Тараса Шевченка. Нема більшого щастя, ніж повернутися додому. Ірина Фаріон, українська мовознавиця, педагогиня, політична і громадська діячка. Народна депутатка України 7-го скликання 2012-2014 років. Голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти. Докторка філологічних наук, професорка Національного університету, Львівська політехніка. Сьогодні ми говоритимемо про батька української нації Степана Бандеру. Про нього складено дуже багато міфів та неправдивої інформації. Наші вороги до сих пір його шукають, хоча він давно поклав своє життя за Україну. І один з таких найпоширеніших міфів – це те, що Бандера був нацистом та співпрацював з гітлерівцями. Абсурд повний, тому що після проголошення української держави 30 червня 1941 року на площі Ринок, 10, Степан Бандера у липні, 5 липня, був заарештований німцями, які вимагали від нього, аби він відкликав акт відновлення української держави. Зверніть увагу, як це було проголошено. Це не просто було проголошення української держави, це було проголошення відновлення української держави. І це свідчить про тяглість поколінь і про стратегічність мислення тодішнього бандерівського проводу і взагалі організації українських націоналістів. Себто це були люди дуже заглиблені в українську історію і абсолютно спрямовані в майбутнє. Тобто вони діяли в умовах, коли насправді ми не мали жодних перспектив, але вони діяли. На відміну від теперішніх умов, коли нас підтримує точно значна частина світу, їх тоді не підтримував ніхто, крім українського населення. Тому, коли німці вимагали від нього відкликати цей акт, а він був співавтором акта про відновлення української держави, який оголошував Ярослав Стецько, саме цей рік Ярослава Стецька, як проголосила Тернопільська обласна рада, і він був запроторений у німецький табір Заксенгаузен. І просидів там до середини вересня 1944 року. То скажіть, будь ласка, як він міг бути нацистом, коли нацисти посадили його до німецького концтабору? Там, до речі, він зустрівся в сусідній камері із очільником армії Крайової. Це для нас дуже важливо сьогодні говорити з огляду на виняткові взаємини із Польщею. І саме тоді очільник армії з Крайової, яка ворогувала із українською повстанською армією, коли вони двоє опинилися в Заксенгаузені, німці їх обох ув'язнили, і ставлення до Німеччини поляків цілком адекватне, і сьогодні, так само, як і в нас, я сподіваюся, то саме тоді очільник армії Крайової сказав, що нам, полякам, врешті-решт треба зважити на чинник української повстанської армії, українці є, були і будуть. І дуже важливо, що наступник Степана Бандери, Степан Ленкавський, сказав дуже цікаву думку, яка нам сьогодні вкрай потрібна, що наші взаємини з поляками історичні, наші взаємини з поляками на майбутнє набагато важливіші, ніж історичні взаємини. Ну і тому наші сьогоднішні стосунки винятково теплі, дружні, вони допомагають якнайбільше, а стосунки з Німеччиною і наші, і польські не зовсім добрі з огляду на позиції Німеччини, яка не позбулася московського впливу. Тобто в 45-му році війна не закінчилася, і Степан Бандера це дуже добре знав.
І Степан Бандера продовжував війну із Московською імперією. Тому Московська імперія, щоб нейтралізовувати Степана Бандери, вигадувала про нього несусвітні історії у стилі Геббельса, що абсурдніша брехня, то швидше у неї повірять. Тобто людина, яка воювала з німецькою фашистською, нацистською, бо це італійці фашисти, людина, яка воювала із нацистською машиною, звинувачена в тому, що вона нацист. Ну, нам вже відома оця фраза, що згодом ті, які будуть фашистами, називатимуть себе антифашистами. Ми бачимо зараз наступників фашизму в Україні, зокрема та ж сама держава. Тому ці звинувачення – це божевільна брехня, в яку можуть вірити лише ті люди, які слабкі. Розумієте, тому що сильна людина, вона завжди буде шукати правдиву інформацію. А слабка людина буде лягати під тягарем чогось впливу на неї. Це соціальна психологія. І це ослабленість і нашої нації, і ослабленість інших націй. І зараз нам треба максимально допомагати, щоб ми ставали сильними. От ви знаєте, я щойно йшла до вас під такими враженнями. Йду попри церкву Юра, сидять два воїни в строях Нацгвардії. І один встає, можна з вами сфотографуватися. Кажу, будь ласка, а хто ви? Я з Донецька. Говорить фантастичною українською мовою, просто лиється з нього мова. Я кажу, а що ви тут робите? Я до війни працював за кордоном. Щойно розпочалася війна, я відразу повернувся в Україну. І хотів десь воювати. І нас записали в Нацгвардію. Сьогодні ми маємо вільний день. Смотрите, яке це щастя. Ось вона ця українська соборність, ось він бандерівський дух, ось він український Донецьк. Тобто подолати нас неможливо, і московити це дуже добре розуміють. І закидують інформаційний простір у цю брехню, щоб відштовхувати українців від правдивих цінностей, від вертикалі, від руху догори. Як ви думаєте, чому Франція та Німеччина і деякі її лідери, зокрема Ангела Меркель, Олаф Шольц, вони такі прихильні до Росії? А тут пов'язані гроші чи ще щось? Гроші, мені здається, завжди вторинний чинник. Пояснюю, чому. Казав Роман Шухевич, що мудрого не здурити, мужнього не подолати і чесного не купити. Тобто, якщо людина чесна, якщо вона має свою систему цінностей, ідеологічних переконань, для неї гроші не матимуть жодної ролі. Німеччина, здається, чи на 40, чи на 60% залежна від московських енергоносіїв. І залежність вони обрали абсолютно свідомо. І ця німецька залежність від московитів формувалася не лише в часи цієї женщини Меркель, а вона формувалася, на мою думку, ще від часів Єкатерини II. Бо ця Єкатерина II, вона насправді була німецького роду. І вона абсолютно вписалася в російський деспотичний менталітет. Тому що деспотичність німців також очевидна. Якщо б вони не мали цієї ментальної риси деспотичності, вони не витворили б, напевно, такого потворного персонажа, як Гітлер. І за тим Гітлером не йшла би така велика частина німецького суспільства. Тобто це лягало на їхні уподобання і на внутрішній психологічний стан, і намагання вийти з поразки у Першій світовій війні. Це один чинник. Другий чинник. Друга світова війна, вона не закінчилася в травні 45-го року. Бухенвальд перетік у Колиму. Логічно. А світ жив мітом, це ще один міт, що, мовляв, була якась перемога 9 травня. А ми ж знаємо, що до початку Другої світової війни на параді спільно маршували і німецькі солдати з московськими солдатами, і Німеччина постачала Московії зброю, якою потім московити німців убивали. Проте, коли війна закінчилася, тих два деспотичних режими за своєю природою і за своєю ментальністю знову вибудували мости взаєморозуміння. Крім того, Меркель – це вихованка абсолютно соціалістичного середовища. Вона жила на території цієї Народно-демократичної республіки німецької, чи як вона там називалася, тобто там, де була радянська влада.
на відміну від другої частини Німеччини, ну, тобто ця так звана Берлінська стіна. І ось ця людина, ставши канцлером, фактично реанімувала оцю імперську парадигму і німецьку, і московську. Тому мінський формат, в який нас закинув Порошенко, який в Гаазі має сидіти на першому електричному стільці, на мою думку, тому мінський формат передбачав тільки одне – знищення України. Можливо, не відразу, але поступово. І як ми тепер дізнаємося, починаючи з 2015 року до 2020 року, основну зброю в Москву постачала саме Німеччина і Франція. І тому не випадково саме в мінський формат було взято ці дві держави, які є партнерами Путіна. Не тільки бізнес-партнерами, але ідеологічними партнерами. Бо Франція зі своїми абсурдними, наголошую, хоч нас будуть слухати і не будуть розуміти, я зараз поясню. Франція зі своїми вкрай небезпечними гаслами довела себе і країну до того, що між Макроном і Лепен, вибори вчора відбувалися так, майже немає межі якоїсь особливої. Вона ще жахливіша для українськомовного питання, ніж сам Макрон. А їй в спину дихає взагалі абсолютно шовіністична партія лівого спрямування. Тобто розпад Франції відбувається на наших очах. Уявляєте, яка це трагедія для нас, що саме ці дві держави впродовж 8 років, плюс, звичайно, Путін і плюс Порошенко, валили нас. І врешті-решт це дійшло до такого апокаліптичного зла, яке ми сьогодні маємо, де гине стільки українських дітей. Це наша плата за довіру. За довіру союзникам Путіна. Значить, вони союзники не лише в плані газової залежності від них. Вони союзники в ментальному плані. Тобто їхнє головне завдання було не дати можливості найбільшій країні в центрі Європи, це нам, з найбагатшою землею, з дуже працьовитим і талановитим народом, здійнятися і стати конкурентом для інших держав. І, зокрема, для Франції, тому що, читаємо Шпенглера, ще на початку ХХ століття, в 1913 чи 16 році, він написав свою блискучу працю «Сутінки Європи», де передбачив повний і абсолютний крах Західної Європи, довівши, що Європа стрімко буде рухатися до морального розпаду. І вона цей моральний розпад нам демонструє, особливо Франція. І ми це бачимо з позиції Макрона тривалий час і з позиції Меркель. Шольц, як каже, до речі, сам Зеленський, дещо змінює свою позицію, і крига начебто скресла. І дуже помало Німеччина вивільняється з комплексів імперської сильної держави з тою самою ідеологією, яку має московська держава. Тобто існує історичне підґрунтя, ідеологічне підґрунтя, і через те виникло фінансове підґрунтя. Тому що жодна інша держава не має такої енергетичної залежності газової, як Німеччина і Франція. І це не з того випливає, що Шредер входить в раду правління «Газпрому», і що колишні очільники Німеччини чи урядовці і Німеччини, і Франції на зарплаті в «Газпрому». Суть в тому, що ідеологічно вони споріднені. Зверхність уставлені до інших. Намагання не допустити конкурента на своє політичне поле, економічне поле, ну і моральна деградація – це, напевно, найстрашніше. От ви згадували про те, що українці, вони всіляко підтримували ОУН-УПАГА, так? А є такий міф про те, що ОУНівці, вони кривдили українців, так? І у цей міф до сих пір вірять ті, хто живуть на сході нашої держави або по центру. Це те саме, що вони сьогодні говорять. Тобто вони кажуть, що ми бомбимо Маріуполь. Вони кажуть, що ми запустили кілька ракет на вокзалі в Краматорську. До речі, треба повертатися до нашого слова «двірець». Так, Двірцева площа в нас тут у Львові, як гарно названа. Тобто це принцип сатани – звинуватити когось в тому, носієм чого ти насправді є. І слабка публіка в це може повірити. Щодо Бандери. Бандера організував кілька атентатів. Кілька атентатів, які мали під собою глибоку мотивацію. Мотивація дуже проста. Зрадника і ворога треба вбити. І жодних сентиментів.
ми перебуваємо в час війни, і ми вже сьогодні дійшли до статистики, скільки ми їх там закопали у нашу землю. Здається, 18 тисяч, а наш очільник Збройних сил України, головнокомандувач, власне, заявив, що наше завдання найближчими днями – це 20 тисяч кацапів покласти, так? Тобто зрадника і ворога треба вбити і перестати на цю тему вживати евфемізми. Вони прийшли до нас як загарбники, вони вбивають нас, вони убили в Бучі стільки людей, що ми не можемо порахувати. Ми вжахнемося від того, що нам відкриють півниці Маріуполя, тому що це місто-привид. Ми не знаємо, хто вижив у Волновасі, напевно, не вижив ніхто. Зокрема, вчора в Карпатській Січі це Свободівський батальйон, загинуло троє людей. І один з них – Бізон, його псевдо було прізвище, забула прізвище, Дубров, який був захисником Донецького литовища, і двоє грузинів, які воюють в націоналістичному батальйоні. Тобто, уявіть собі, це нас звинувачують, націоналістів називають нацистами чи фашистами. То чого ж тоді в той батальйон до націоналістів приходять люди різних національностей? Чому в складі цього батальйону воюють грузини, воює литовець, воюють американці, воюють англійці? Про французів і німців я не чула, це би було дуже цікаво. Тому що націоналісти за своєю природою інтернаціоналісти. Вони завжди розуміють любов до своєї нації. Я завжди поляку націоналісту потисну руку і подякую йому за тезу «єстем поляким». Бо якщо ми, народившись, відразу би казали цю фразу «є українцями», ми ніколи не були здоланні. Повертаюся до вашого дуже слушного запитання. Кого вбивали? Голодомор. 1933 рік. Так? Як реагують на те, що нас Росія мордує голодом? Співчувають. Як сьогодні реагують на те, що вистрілюють Маріуполь. Як реагують на Бучу? Представник уряду Грузії сказав, що він не приїде в Бучу подивитися, а прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив, що доведіть, що це не інсценізація. Тобто те, що зараз відбувається, відбувалося і тоді, у 1933 році, коли 10 мільйонів українців, негідники кажуть, що це менша цифра, умирали з голоду, у центрі Європи, в житниці Європи. Усі порти зараз заблоковані, і наше зерно не може доїхати до країн Африки і Азії, там буде голод. В нас голоду не буде. В нас є запаси на 2 роки, це кажуть професійні люди. Крім того, ми засіяли вже стільки площі, які ми ніколи не засівали раніше. А там голод буде. Тобто Росія зараз влаштовує голодомор для світу. Світ на це адекватно не реагує. Що робили галичани? Це ж наші кровні брати. Щойно я вам розповідала, як я зустрілася з хлопцем з Донецька. Я не можу досі вийти від того емоційного враження свого, бо це для мене епіцентр сьогоднішнього дня. Я чую подик, потиск його руки. Що було робити, коли галичани провели сотні віч на тому місці, де зараз стоїть пам'ятник? Коли галичани зверталися до світу, українців знищують як націю, там геноцид, нас зараз геноцид, і москалі вже цього не приховують, що це геноцид. Ми всі прочитали оцей матеріал цієї сволоти, забула його прізвище на букву С, де впродовж 25 років розписано, як нас мають знищувати, тобто денацифікація українців. Хочу наголосити, що він був політехнологом у Януковича, потім він був політехнологом в Кучми, а останнє, коли він тут в Україні був політехнологом, це в Арсенія Яценюка. Це той, який нам будував стіну, якої ми не побачили. Розумієте? Тепер той написав програму нашого знищення за 25 років. Отже, ми волали до світу. Що насправді світ тоді робив, і ми переносимо паралель на сьогоднішній день. 1933 рік, Сполучені Штати Америки офіційно визнають державу Сири-Сири. Союз Радянських Соціалістичних Республік, яка була створена в 22-му році. І, власне, завдання Путіна – відтворити цей Совєтський Союз. Він ж розуміє, що московити ніколи не будуть імперією, якщо ми не будемо складі цієї імперії. Бо ми їх зробили імперією, коли ми програли Полтавську битву, і вони отримали доступ до Чорного і Балтійського морів. Все. Це катастрофа, і тоді вони вкрали у нас наше ім'я в 1700...
21-му році. Так, тому нам треба незгайно ухвалювати постанову про історичну зміну назви з Росії на Московія. Отже, Америка визнає сири-сири. Уявляєте? 1933 рік. Великобританія. Я дуже люблю Бориса Джонсона, але ми згадаємо, що було в 1933 році. Він вже тепер не Джонсон, він вже Джонсонюк. Як він, ми про це можемо поговорити, чому він дописав собі саме цей суфікс знаковий український. Великобританія купує наш хліб, а ми вмираємо з голоду. Що в тій ситуації мав робити Бандера? Він мав розклеювати листівки по Львову, що ми проти Голодомору в Україні? Він мав далі писати листи і звертатися до уряду Сполучених Штатів Америки і Великобританії? Ну, це ж просто смішно. Ми ж бачимо, що волання Зеленського, він не є моїм вибором, так? Але я бачу, що ця людина реально змінюється. Він виступає перед парламентаріями цілого світу і сьогодні, здається, також в якійсь країні. Він апелює до них і правильно робить це його завдання, бо він відповідає за міжнародну політику. Що в тих умовах мав робити Степан Бандера? Однозначно, шукати дуже радикального методу. І він його знайшов. Тобто він оголосив конкурс, це не було його персональне рішення. Це було рішення проводу. Тобто ніколи Степан Бандера не ухвалював персональних рішень, рішення було колективні, але він мав це рішення організаційно втілити. І ось оголошують конкурс на бойовика, розкішне слово, його треба повертати у наш лексикон, бойовика, який відважиться застрілити в московському консульстві на території нашій, але ми тоді були у складі Польщі, і щоб про цей постріл у московському консуляті заговорив цілий світ. Тобто вбити московського консула і вбити віртуозно, щоб тебе не вбили після того, аби, ставши до суду, перетворити судову трибуну на маніфест своєї націоналістичної ідеології і розповісти світові, що я вистрілив в лице убивцям. Тобто постріл одного, що мав захистити мільйони. Ось це вбивство Степана Бандери. І це був наш неперевершений Микола Лемик. Крім того, це мала бути людина неповнолітня, щоб його не розстріляли поляки, відповідно до свого закону. А неповнолітні мали довічне ув'язнення. Вилаштувалася черга людей, які хотіли оборонити українців великої України від голоду. Розумієте? Тому сьогодні цей хлопець з Донецька підходить до мене і зі мною фотографується. Тому що був Степан Бандера. Тому що ми завжди були соборниками. Тому що, якщо б ми стратегічно не мислили, зокрема Степан Бандера, ми б могли в межах тих трьох західних областей і зоставатися. Натомість, що відбулося далі? Почалася Друга світова війна, і цей Лемик, Микола Лемик, очолює похідну групу на північ України. Здається, на північ, якщо я не помилилася. І там його вбиває другий наш одвічний ворог. В Миргороді його вбивають німці, німецькі поліцаї. Ось вам відповідь на запитання, який Степан Бандера – убивця. Далі було знищено директора гімназії нашої, тепер це Львівська політехніка, де я працюю, академічної Бабія, який принижував націоналістів, який висміював українські свята, який співпрацював з поляками, тобто колаборант. Тобто ми говоримо про ворога, про московита, і ми говоримо про колаборанта. І тут також було рішення здійснити атентат. Ну, то це була абсолютно адекватна реакція, і ми маємо пишатися з такої поведінки. Тобто це людина, яка бачила чітку межу між добром і злом. А ми зараз живемо з вами в суспільстві, де ця межа між правдою і кривдою, добром і злом розмита. І маємо з того дуже великі проблеми. У нас значна частина суспільства і зараз під час війни, ну зараз може вже ні, але до війни це точно, не вважала московитів за основного ворога. Ми співали їхніх пісень. Далі ми чуємо ету річ. У нас проводили з ними бізнес, у нас був зв'язок з ними повітрям, поїздом і так далі. Ми не розірвали з державою дипломатичних взаємин, ми не запровадили воєнного стану, хоч війна у нас 2014 року. У нас загинуло 15 тисяч людей з 2014 року, і ми продовжували контакти з цією державою. Далі у нас в парламенті сиділа російська партія на чолі з Медведчуком, якого виростив Порошенко за час своєї каденції. Тепер звертаюся до Маріуполя. Понад 36% маріупольців проголосувало за партію Ширія і за партію ОПЗЖ. Понад 60% проголосувало за опозиційний блок Бойка. Як це? Розумієте? Тому Бандера стріляв у ворога і стріляв у зрадника. Інша річ, що наш ворог перевдягався у строї упівські
їх, як називали, стрибки, і начебто це робили бандерівці, а насправді це робили вони. Точно те, що вони роблять зараз, викрадають нашу форму, викрадають наші машини, і це розповідають мені хлопці, які спочатку боронили Київ, зокрема ті передкиївські місця, наскільки для них було важливо виявити оці диверсійні групи, які застосовували ті самі методи, які москалі робили у часи 50-х років і 40-х років. Тобто, який же ж він, кого ж він убивав? Він убивав ворога. Також варто додати те, що братів Бандери закатували німці. Дуже дякую. Щодо замордування братів Василя і Олександра, брати були замордовані Аушвіці, якщо я не помилилася, і мордували їх разом поляки і німці. Німці наглядали, а поляки катували. І катували в страшний спосіб, тобто в бетонний розчин було кинуто Василя і Олександра. Це була дикунська і страшна смерть. Щодо батька, то батька розстріляли НКВД-сти 10 липня 1941 року. І, на превелике щастя, батько залишив спогади, як це все відбувалося. І в тих спогадах написано найважливіше, що я виховав усіх своїх дітей націоналістами, тому що немає нічого природнішого, ну, як любити свою землю. Це елемент моралі. Батько Степана Бандери був капеланом Української Галицької армії. Він був депутатом, тоді це називалося послом, депутатом місцевого сейму на Франківщині і в Калуші. Тобто цілком логічно, що він виховав саме таку людину. А брати Степана Бандери, дякую вам за те, що ви про це згадали, Олександр Бандера навчався в Італії, захистив там докторат, він був доктором політекономічних наук. І коли Степан Бандера і Стецько проголосили тут незалежність, то Олександр, Олесь вони його кликали. Ну, страшно собі уявити, що його би хтось обзивав Саша, розумієте? Та це струс мозку, напевно, батько би дістав. Олесь його кликали. Він повернувся сюди, щоб створити, Боже, таке щось гарне. Ми то так зараз неправильно обзиваємо, щоб створити інститут суспільствознавства. Нас би то зараз назвали понтово, соціологія, розумієте? Ну, а як ж? У нас що більше чужих слів, то ти ніби мудріший. Він хотів створити той інститут суспільствознавства, тому що це був потужний інтелектуал. Його переконували, зокрема Ленкавський, що йому треба негайно звідси виїхати, бо його арештують. Ну, але він відмовився. Тобто вся родина Степана Бандери, всі його шестеро братів і сестер були піддані страшним тортурам. Повернулася Володимира, Владя, як її називали, і повернулася Оксана Бандера. Я мала щастя спілкуватися з Оксаною Бандерою, вона така малесенька. Малесенька. Ну, Бандера, за одними даними, 1,59 м, а за іншими 1,62 м. Так? Ну, цікаво, якого зросту Зеленський, варто би поміряти. Ну, і Наполеон також був маленький. Так? Це от ще раз свідчить про те, наскільки зовнішність може бути оманлива. І я коли прийшла до пані Оксани, їй тоді було за 90 чи краще за 90, то я мусила... Ну, стати на коліна перед нею. Така вона маленька, мені здавалося, що я така висока до неба і дурна, як треба, знаєте, перед її величністю. І я її питаю, ну, як депутат питаю її, пані Оксано, чи ви отримуєте пенсію як репресована від України? Знаєте, що вона мені відповіла? А я нічого не потребую від України. Мене Україна не кривдила. Я потребую відшкодування від Московії, бо я 48 років валила їм ліс. А з якої раці мені Україна має пенсію платити? Вона не дожила 2 тижні до столітнього ювілею свого брата. Це Оксана, так? Їх двох з Мартою забрали. Марта померла там, і Марта там похована. Цього літа, то зараз що? Квітень? Господи, ну ми всі зупинилися 24 лютого, розумієте це? Значить, влітку минулого року в долині, сусіднє село, де, власне, батько Степан Бандера правив у церкві, мої побратими відкрили пам'ятну дошку. І я там мала щастя познайомитися, це неймовірно, з внуком Степана Бандери по лінії Володимири. Це, власне, та гілка, яка збереглася. А потім я мала щастя бути в селі, де батько Степана Бандери жив, де Степан Бандера побудував будинок просвіти, сам носив і каміння, і дрова. Ну, там, ну, не дрова, а то, як воно там називається, ну, тут деревину, з якого та хата виростала. І директором цього музею є також небога
Степана Бандери. Тобто це люди дуже високодуховні, це люди глибоко інтелектуальні, це люди, які жили в координатах, які для москалів незбагненні – Бог і Україна. І коли я аналізувала спадщину Степана Бандери політологічно, оці його перспективи української революції, то я вийшла там на три основні концепти – Бог, душа, ідея, нація. Ну, що тут казати? Тому все це треба було знищити і насадити нам сатанинський світогляд, що вони і зараз роблять, окуповуючи значні терени нашої країни. Ще існує такий міф, в якому говориться про те, що Степан Бандера не визнавав право на існування держав польської і російської. Ні. Щодо російської, Степан Бандера казав, що Російська імперія має бути розтрощена. Це факт. І завдання розтрощити цю імперію лежить на нас. І велика облуда світу полягає в тому, що Росію треба просто частково зараз нейтралізувати. Її не треба нейтралізувати, її треба знищити. Бо якщо ми її нейтралізуємо, то за років 5-10 буде знову то саме. І вже будуть воювати наші з вами діти і наші з вами внуки. Тобто Московія має увійти в свої етнічні береги річки Москаава гниловодної. От коли ми їх запліднили в другій половині 12 століття, ми їх створили, ми їх маємо відспівати. Це наше основне завдання. Тобто розпад Російської Федерації на окремі держави, тому що це поневолені народи. І тому Степан Бандера був автором ідеї створення антибільшовицького блоку поневолених народів. І цю ідею створення антибільшовицького блоку поневолених народів втілював в життя Ярослав Стецько. І Ярослав Стецько, після смерті Бандери, після вбивства Степана Бандери, і Ярослав Стецько запросив на одну із конференцій цього антибільшовицького блоку унікального чоловіка, президента Сполучених Штатів Америки Рейгана. І саме тоді президент Рейган в присутності Стецька, схвалюючи оцю ініціативу створення антибільшовицького блоку народів, який покликаний до розпаду Росії як імперії, що гнобить інші народи, сказав оцю грандіозну фразу, яка відома кожній нормальній людині, що Московія – це імперія зла. І на превеликий жаль, після Рейгана ті президенти, які були далі, вони почали вибудовувати стосунки із Росією. Вони почали її посилювати. Тобто звіра годували. У нас рушенками, а у них годували якоюсь, відповідно до 1996 року, в контексті взаємин НАТО і Росії, вони були визначені як партнери, як ті, що не протистоять один одному. І щойно тепер найсміливіша жінка світу. А найсміливіша жінка світу, на мою думку, це міністр закордонних справ Великобританії Ліз Трас. Нещодавно вона заявила, що ми мусимо кардинально змінити наш характер взаємин НАТО із Росією. Ми не перебуваємо у стосунках партнерських і в стосунках взаємин. Це протистояння. Це протистояння, ну, вибачте, вона того не казала, але це есхатологічне протистояння, буттєве, ну, цивілізаційне протистояння. І вона, мені здається, власне, є та, яка єдина в світі це все правильно озвучує. Зрештою, так само, як і Джонсон. Тому Степан Бандера, всі його праці пронизані ідеєю потреби розпаду Росії. І не тільки Степана Бандери. У Юрія Липи, одного із найпотужніших українських ідеологів-націоналістів, є окрема праця, яка називається «Розпад Росії». Її треба читати, вона має ставати для нас основною підручною літературою. До речі, німці хотіли використати розум Липи в своїх інтересах, що, мовляв, ми розуміємо, що ви дуже потужний націоналістичний інтелектуал, і, можливо, нам вдасться примирити українців-націоналістів із німцями. Категорично Липа від того відмовився, і вбили його тут, на Яворівщині, в нас, хоч формувався він і виховувався на Одещині, на Львівщині. Щодо польської держави. Степан Бандера був націоналістом. І Степан Бандера завжди розумів польський націоналізм. Але він не сприймав польського шовінізму.
На жаль, тоді наші взаємини були в такій парадигмі – шовіністично-націоналістичні. Теперішні наші взаємини виходять на правдиву дорогу. Дорогу двох, ну, польська держава без сумніву націоналістична, яка там партія при владі Качинський, тому москалі і збили їхній літак. Вчора якраз це відбулося, і весь уряд загинув. А ми щойно виходимо на цю національну дорогу ціною страшних жертв. Я не знаю, чи поведе Зеленський нас національною дорогою. Але Зеленський нещодавно заявив, що ми не маємо будувати ліберальної держави. Ліберальної держави, де немає межі між добром і злом, де існують компроміси у питаннях ідеологічної наповненості інформаційного простору. Розумієте? Ну, наприклад, цей формат «Єдині новини» – це правильний формат. В часи війни це саме так має діяти. Далі, на чому він наголошує? Що ми врешті-решт повинні зрозуміти, що цього ворога з нашого кордону ніхто ніколи не забере. Значить, перше, що нам треба, ми маємо стати абсолютно мілітарною нацією. Тобто кожен має навчитися стріляти, і кожен має бути в бойовій готовності так, як, до прикладу, Швейцарія. Це правильна позиція? Це правильна. Тепер, коли в нас буде мотивація це робити? Коли ми будемо чітко знати, що ми захищаємо свою культуру, свою мову, свої цінності? Ну, от розумієте, я вчора ходила, я зробила собі таку, таке собі дозволила, просто жах. Я собі таке вчора дозволила піти на виставу театру нашого Леся Курбаса і подивитися «На полі крови» Лесі Українки, Йоганна Жінка Хусова. Я ніколи не переживала такого піднесення, бо я розуміла, що це неймовірний дар слухати в театрі своє. Я чула свою мову. Я чула Леся Українка через Юдею і Рим, через конфлікт Юдеї і Рим, показувала служіння своєму народові. Тобто син приходить до мами і каже їй, що зараз до мене прийде представник римського роду, і ти мене не клич Хуса, а клич мене Хусан, бо то по-римському буде. А мама дивиться на нього і каже: «Та що ж це таке? Чого ж я тебе маю так кликати, коли я назвала тебе на честь нашого батька, який називався Хуса?» Це я адресую тим Михайлам, Іванам і Петрам, які стають Мішами, П'ятями і як там ще, розумієте, Іваньками. Ось це Леся Українка показує на протистоянні Римської як імперії, яка чавила Юдею, зокрема Палестину. І я коли на це все дивилася, не те, що я вчора відчувала, що це... Це все треба. Я за це борюся. Я за це борюся, щоб прийти в цей театр, щоб ці артисти робили це не в катакомбах, як це робив Карпенко Карий, Кропивницький, Старицький, коли їм не дозволяли ставити українські вистави. А якщо їм дозволяли ставити українську виставу, то ця вистава мала бути тільки на селянську тематику. Чарка і дочарки. Оце мала бути суть. «Веселий гопак» і більше нічого. Якщо п'єса була про інтелігенцію, вона відразу була заборонена. І ви уявляєте, чому ми вижили тоді, в 19 столітті? Тому що вони не переставали цього робити. І це було єдине підвищення української історії, де народ наш український міг бачити себе своєю мовою через свою культуру. Тому це друга мотивація. Чи настільки буде глибокий Зеленський, що буде вести нас в такому напрямку? Я не знаю. Я дуже уважно стежу за цією людиною. Я бачу, що він змінюється. І я знаю, що його ключові зміни відбулися на безпековому форумі, який відбувався в Мюнхені, де він приїхав і зробив свою доповідь, від якої я просто була в нокауті. Бо він, центр цієї доповіді був Будапештський меморандум, а не Мінські угоди. А я перед тим якраз зробила великий блог на цю тему, що тільки Будапештський меморандум, вони нам гарантували це, вони нас разом роззброїли, разом, Америка і Росія. Це була змова тих двох держав. А потім вони вже просто доєднали, там Великобританія, Франція, це взагалі нема про що говорити, Китай також, ось вони ці гаранти, розумієте, московити і Китай. Тобто, коли Черчиллю під час війни принесли на підпис бюджет, і він побачив, що там, де культура – нуль, він запитує: що це таке? А йому кажуть: ну так же ж війна, ну всі гроші на зброю. А він каже: а що ж ми тоді захищаємо? Розумієте? Чи зрозуміє це людина, яка з 2006 до 2019 року працювала в 95-му кварталі,
і проповідувала цінності, ну, руского міра, була вмонтована в цю культуру, яка продавала свій продукт Росії, яка в перші дні розповідала нам, яка різниця. І найцікавіше, знаєте, на основі чого? На основі базової статті Уласа Самчука, яка називалась, він її написав в 41-му році, стаття називалася «Нарідь чи черн». У мене таке враження, що політтехнологи Зеленського тоді, бо зараз він говорить зовсім протилежне, якщо це внутрішня зміна, то я тисну лапу, розумієте, так? Я не хочу казати, що це гра, бо це тоді катастрофа взагалі. То в мене таке враження, що взяли цю статтю Уласа Самчука і все, що він там пише, зробили навпаки. Тому що Олас Самчук каже, що має значення, якою ти говориш мовою. Це не мішок з картоплею, якою можна помінятися. Це твоя духовість, це твоя культура. Натомість, що ми чуємо від нього? Ми чуємо, що головне, щоб дороги були заасфальтовані. Зараз весь той асфальт, московські танки зняли. Немає значення, біля якого пам'ятника зустрічається хлопчик з дівчинкою. Головне, щоб вони кохали один одного. Тепер пам'ятники Пушкіну знімають по цілій країні як символ імперського світу. Тобто на його плечі, оцього маленького чоловіка, скажімо так, з огляду на його ріст, впало просто колосальне якесь божественне випробування. Він має спокутувати реально той свій страшний гріх, який він мав щодо української культури. Можливо, навіть на якомусь несвідомому рівні. Бо він же ж виховувався в середовищі абсолютного совка. Ну, його батько викладає в Криворізькому університеті комп'ютерні технології. І коли студент написав курсову роботу, чи що там, української мови, він сказав, що він цього читати не буде, тому що термінологія у нас завжди була російська. Я тоді зробила в себе на YouTube-каналі розгромний просто блог, так би мовити, де я показала цьому неосвіченому чоловікові, що ми мали свої термінологічні словники тоді, коли в Москві навіть не знали, що це таке. І взагалі українці мали свій словник Лаврентія Зазання в 1596 році, це кінець 16 століття, а москалі щойно в 18 столітті завдяки нашим вченим з Києво-Могилянської академії почали словники формувати, розумієте? Тобто я повертаюся до мілітаризації, але мілітаризація тільки тоді потужна, коли вона має глибоку мотивацію. А глибока мотивація випливає з захисту власної культури. От захисту Лесі Українки. От вчора, от те, що я спостерігала. А Леся Українка за логікою Пуйла підпадає під денацифікацію відразу. З огляду хоча б на своє псевдо, бо вона українка, яке їй дала її мама. Ну, ось так якось воно накрутилося. Ви багато згадували про п'єси українські. А яка ваша думка щодо шкільної програми, яку читають дітям, зокрема, на українській літературі? Як ви вважаєте, чи достатньо для дітей там є творів, після яких наші діти будуть сприймати українця як українця-воїна, українця героя, так, а не навпаки українця селянина, так, українця, який тяжко працює на своїй землі. Бо, наприклад, от у мене після вивчення творів і взагалі постаті Тараса Шевченка склалася така думка, що він був дуже талановитим українцем, так, але знедоленим, так, в нього було важке життя. Хоча потім в університеті я вже дізналася про те, що насправді він був дуже багатою людиною свого часу. І це стосується не тільки Тараса Шевченка, а взагалі було багато таких людей, так, багато багатих людей, які спонсорували, зокрема, українську пресу, завдяки якій українці до сих пір пам'ятають свою рідну мову. Тобто, чи не замало в українській літературі є творів для того, щоб формувати у наших діток правильні образи? Згідно. Перший канон української літератури, що таке канон української літератури? Тобто це те, що треба читати. Перш ніж сідати і укладати канон, треба відповісти собі на запитання, задля чого ми це робимо, так, і кого ми хочемо сформувати і виховати. Тому що функція літератури полягає не лише в естетичній насолоді. Ось ти п'єш класну каву, на колінах тримаєш легонький, як кажуть галичани, текст, усміхаєшся до нього і ти відпочиваєш. Наше життя – це не тільки відпочинок. Відпочинок – це надзвичайно важливо, але відпочинок після тяжкої праці має особливу насолоду, правда?
Я думаю, що якщо б ми весь час відпочивали, ми б давним-давно виродилися, вже все людство виродилося. І творчість одного українського письменника це яскраво доводить. Наприклад, Володимира Винниченка, який написав свій перший фантастичний утопійний роман «Соняшна машина», де було винайдено якусь машину, яка працювала замість людей. Ну, на зараз також багато машин винайдено, які працюють замість людей. Але це веде до прірви, до тупика історії. Це очевидно. Отже, перший, хто написав канон творів, які треба читати в школі, ставлячи завдання, послухайте, яке було завдання, сформувати національну свідому особистість. Зараз назву вам прізвище цієї людини. Сформувати національну свідому особистість для того, щоб ця національно свідома особистість будувала свій національний дім. Прізвище цього чоловіка – Сергій Єфремов. Він став Сергієм Єфремовим. Зараз ми поговоримо про Джонсона, який став Джонсонюк. Сергій Єфремов, його прізвище його діда – Охріменко. Але щоб той дід Охріменко мав працю, то йому москалі поставили умову, а він був священником. Ти будеш мати працю, тобто парохію свою, до тебе прийдуть до церкви люди. В тому випадку, якщо ти зміниш своє прізвище Охріменко на московське прізвище Єфремов, тобто ми тебе москалізуємо. Ну ось, бачите, це століття, початок 19 століття. І тому вже в цього Єфремова народжується дуже свідомий син, внук Сергій Єфремов, який, до речі, стає заступником Михайла Грушевського, що очолював тоді Центральну Раду. Саме цей Сергій Єфремов, це для вас буде цікаво, перший професійний журналіст на Великій Україні, бо на Західній Україні таким журналістом вважають Івана Франка, так? А на Великій Україні першим професійним журналістом був Сергій Єфремов, і фінансував його це профінансування і багатих людей, зараз ми про них поговоримо, і фінансував його дуже багатий чоловік, родом з Херсонських степів. Яке це щастя, той Херсон, який повстає кожного дня, люди беззбройно зупиняють танки, кожного дня в 12-й годині вони протестують проти окупантів, це неймовірно. Це Євген Чекаленко. Той Євген Чекаленко, який хотів навчити українців того, чого хотів навчити Степан Бандера. А Степан Бандера хотів навчити українців, крім всього іншого, правильно мислити, правильно обробляти свою землю, щоб продавати продукт з цієї землі, і заможно жити. От ми продаємо зерно. Найбільша частка експорту – це українське зерно. Розумієте? Тому Степан Бандера вступив куди? На рільничий відділ Львівської політехніки. Він брав найактивнішу участь, Степан Бандера, в заснуванні кооперативів. Його батько, Степана Бандери, був дуже багатою людиною. І коли його переводили з одного села, наприклад, у Волю Задеревацьку, то він не міг помістити в свого майна всього на ті вози, які разом з ним їхали. І він дуже переймався тим, що він втратив таку-то кількість вуликів. Тому що мед треба виробити, але його треба продати. Тому що всім дітям треба дати освіту. А освіта була яка? Платна. І він всім своїм дітям дав високу освіту. Донькам педагогічну, а сини, ми знаємо, Франківську вчився Василь, філософський факультет, політекономія Олександр, Степан Бандера, рільнича справа. Це на Західній Україні що було. Далі. Хто фінансував націоналістичний рух? Націоналістичний рух в Галичині фінансував найбагатший адвокат. Прізвище цього найбагатшого депутата – це Стефан Федак. Це той Стефан Федак, який мав причетність до Маслосоюзу, до кооперативів, які були тут. Тобто ми дуже міцно тут стояли економічно. Крім того, ми розвивалися тут на основі приватної власності, на відміну від Московської імперії. Але я повертаюся до Чекаленка. Так от Чекаленко вчив українців, як обробляти землю, щоб мати з того добрий дохід. І він написав працю про обробіток землі, вибачте, точно назву її не пам'ятаю. Здається, в сімох томах чи скількох. І він, знаєте, де ту працю хотів видати? Ну, в тій перлині, яку бомблять зараз особливо, в Одесі. Але йому поставили умову, щоб ця праця, в п'ятьох, здається, томах, щоб ця праця вийшла російською мовою. Що сказав на це Чекаленко, який фінансував Єфремова і весь український патріотичний рух межі 19-го, першої третини 20-го століття? Ніколи. Він 5 років добивався, щоб праця вийшла українською мовою. Вона вийшла українською мовою. Він не просто фінансував Єфремова, він фінансував Коцюбинського.
Він фінансував Винниченка, він допомагав фінансово всьому національно-патріотичному руху. До речі, саме він мав очолити Центральну Раду, не Грушевський. Не Грушевський. Пропозиція була йому, багатій людині, розумієте, яка зуміла напрацювати статки, отже вона має організаторські здібності, ми би тепер сказали менеджерські, тобто управлінські здібності, і вона має мозок. На що він сказав, що моя голова того не витримає. Я буду фінансувати, я буду підтримувати, але я не можу бути політичним символом. Політичним символом є Грушевський, тому все-таки очолив Грушевський. Ось і цей перший канон зробив Сергій Єфремов, який основна ідея – виховати національно свідому людину. Що відбувається далі? Заходимо в 91-й рік, коли ми відновили українську незалежну державу. Звісно, що програму з української літератури треба було змінювати, тому що програма з української літератури була начинена совєтськими текстами, де всі герої мали бути бідні і нещасні, вони мали бути всі спролетаризовані, наприклад, Фата Моргана Коцюбинського, а не його «Тіні забутих предків» чи ще там щось. Під таким кутом, і Тараса Шевченка треба було подавати, це взагалі повний зашквар, революціонером-демократом. І тепер, коли ви приїдете на його могилу до Канева, ви також прочитаєте на тій плиті. Якби він знав, що йому там напишуть, він би встав, напевно, і то зі шкельцем і так далі. Тобто програми треба було змінювати. І ці зміни відбулися. Вони відбулися в першій половині 90-х років, і, на мою думку, вони були правильні. Тоді, коли заступником міністра був Анатолій Погрібний, наш великий чернігівець, міністром освіти тоді, я не пам'ятаю, хто був, здається, потім він очолював секретаріат Верховної Ради. Вибачте, я забула його прізвище. На що була спрямована програма з української літератури, створена всередині 90-х років? Це програма, яка розповідала про відродження національної ідеї. І ця програма вперше залучила письменників діаспорних, які викинули з України з різних мотивів. І ця програма повертала учням національну пам'ять, історичну свідомість і мовну свідомість. Що відбулося далі? Далі, починаючи з нульових років, як ми називаємо, в Україні бізнесмени перемогли поетів і письменників. Ви знаєте, що колись Верховна Рада перша, вона складалася зі знакових людей, наприклад, наш з вами поет Лубківський Роман, саме з його ініціативи досі президенти присягають на Пересопницькому Євангелії. Тобто, якщо би не було таких поетів у парламенті, то ми би, напевно, не розуміли, що таке Пересопницьке Євангеліє. Потім епоха поетів скінчилася. Поети розбіглися по різних квартирах, Драч в одну квартиру, Павличку в іншу квартиру, Павло Мовчан ще в іншу квартиру. Це біда, але це риса, яка не є характерна лише для нас. Вона характерна для всіх. Після поетів і письменників, які були символами українського духу, це те, що не дає нації вмерти. Тому що матерія без тіла, вона мертва завжди буде. Степана Бандери нема вже скільки років. Його вбили в 59-му році, а Путін прийшов з ним сюди воювати. То чому він живий? Тому що він ідейний. Вони його шукають тут. В нас так вже багато бандерівців, що він не встигне всіх повбивати. Він просто не зуміє усіх. Реально сформувалося бандерівське покоління. Отже, тоді повернули цілий пласт дуже важливої літератури. Наприклад, Улас Самчук, Волинь і Марія про Голодомор. Барка, Жовтий князь. Повернули спадщину Винниченка, хоч ідеологічно вона зовсім протилежна до тих творів, які я називала. Але нам треба бачити, як розвивалася література, незалежно від переконань, бо це талановитий письменник. Так? В програмі була навіть його «Соняшна машина». Тепер вже навіть «Соняшної машини» Винниченка нема. Де собі дитина могла пофантазувати разом із Винниченком. Тепер в програмі є лише якийсь твір про кохання, «Мент» називається. Так? Далі з творчості Лесі Українки вилучили базовий, фундаментальний твір, заборонений відразу, коли вона його написала. Вона його написала в 1910 році, твір називається «Бояриня». Леся Українка зведена лише до «Контраспемсперу» і «Лісової пісні». Франка потяли так, що з Франка нічого практично не лишилося. Залишили надскладну для сприйняття зовсім непотрібну в школі поему «Мойсей».
яку треба тлумачити дитині. Це дитина не може збагнути ні в 10-му, ні в 11-му класі цю поему. В Шевченка, в Івана Франка є інші твори. Чому у школі не вчать славень Івана Франка, який поривав січових стрільців на боротьбу? Не пора, не пора, москалеві ляхові служить. Тому що там є слова «москалеві ляхові служить». Ну, але то є наша історична правда. Йо, яке то щастя, що ми зараз чуємо стрілецький славень Гайолу за червона калина, метую червону калину підіймемо, так? Тепер вже ці всі співають, а насправді це також твір був заборонений. Пам'ятаю, як мій тато, кожне наше застілля починалося з тієї червоної калини. Отже, ліберасти, які прийшли до влади, почали чистити українську літературу від трагічних творів і героїчних творів. Серед одним із найбільш героїчних творів був твір «Багряного сад Гециманський». Як це забрати з навчальної програми? Що кинули в навчальну програму? Розважальний, найлегший твір, ну оце кавусю пити, розумієте, гедоністичні мотиви, тигролове. Ну, бо там мандрує собі хлоп, лапає звірів і ще там щось робить. Але суть Багряного не в тому, суть Багряного, що він написав перший в історії людства. Просто караул. Твір «Сад Гециманський», антисталінський, 1950 рік. І дитина в тому творі побачить все. Героїзме, героїчне, трагічне, ницце, високе. І побачить перемогу українців. Вони перемогли. Натомість всі ці твори з навчальної програми позабирали. І далі. Чого являєшся мені у сні? Ні, я не проти любові, так? Далі кохання, таке причому фізіологічне у Винниченка. Далі Леся Українка, як завжди, хвора і закохана в Мержинського, і хотіла я тебе неначе плющ обняти. Розумієте? А така річ, як, наприклад, Лесі Українки «Бояриня», яку треба кожному школяреві подивитися три рази. Далі бачу афішу театру Зіньковецької вистави «Під час війни». Сватання на Гончарівці. Ну, це прекрасно. Це прекрасно, сватання на Гончарівці. Але під час війни? Наталка Полтавка, це Beautiful Wonderful Charming. Але, люди, ви взагалі-то, ви що ви курите? Чому ви не покажете боярню Лесі Українки? В нас приїхало 200 тисяч переселенців. Вони навіть не знають назви цієї. Ні, не тільки вони. Взагалі, абсолютна більшість нічого про це не знає. Тобто, в шкільній програмі має бути правда. А правда українська тяжка. І дитина має бути до того готова. І програма ця має бути різноманітна. І не треба, як вони казали, ліберасти ці кончені. Як вони казали, що є твори, які впливають на дитячу психіку, наприклад, твори про Голодомор. Слухайте, у Львові, у Лас Самчук, тут, у Львові, в 1933 році, на хвилі ну, неймовірної драми народу написав твір про Голодомор, вони його викидують з навчальної програми, бо це травмує дітей. Скажіть, будь ласка, в нас загинуло 174 дитини вже, можливо, вже більше. Ви також будете це ховати від дітей? Ви не запишете тут цифру страшну? А ми ще побачимо, що в Маріуполі, в Волновасі. І що ще буде? Це ж наступ тільки почався на Донбас. Ви не запишете цю цифру в історію? Точно народяться геніальні епіки, які про це напишуть, про трагедію дітей. Ви заберете це також з навчальної програми? Тому що це буде травмувати нашу психіку. Це не травмувати буде, це насичуватиме протестом. Це буде формувати героїчну особистість, тому що ця особистість прагнутиме, знаєте чого, відплати. Мене любов ненависти навчила, каже Леся Українка. Я ж не прийшла нікого загарбувати. Я хочу в себе жити вдома. Прийшов ворог. І саме вся українська література має формувати мілітарний спосіб мислення. Натомість, що вони робили оці Грінєвіч, Квіт, про, той табачник, я про це мовчу. Вони ці всі твори націєцентричні, героїчні, наступальні, вилучали з навчальної програми. Вкрай до того, що вони вилучили гайдамаки Тараса Шевченка. Тому що там Гонта зарізує своїх дітей. А чого він їх зарізує? Вони зрадники. Ох, це ображає ваші почуття. Боже, які ви сердобольні. Купіть собі кроволол. Або випийте щось заспокійливе. Це історичне, Шевченкове історичне бачення. Реально так не було. В житті так не було. Але Шевченко настільки був перейнятий поняттям зради, яку треба знищити,
що вималював у гайдамаках такий епізод. Я пам'ятаю, як у Львівській політехніці, де в нас така працює толерантна професура, на одному шевченківському вечорі одна пані сказала: «Ні-ні, ми гайдамаків показувати не будемо, бо там є жорстка сцена». Далі. Шевченківський вечір у Львівській політехніці під назвою «Обнімітеся, брати мої». Та корочка ряба. Україні війна. З ким ви збираєтеся обніматися? Так вражую злою кров'ю волю укропіте. Вражую не українською. Та заповіт. Ви що, не читали заповіт у Тараса Шевченка? В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Ви боїтеся це сказати? Слухайте, ви, інтелектуали, ви боїтеся провести вечір під назвою «Борітеся, поборете»? Вам нагадати, як приїхав Клінтон, отой донжуанівський президент, приїхав Клінтон на площу Софіївську і звернувся до українців з шевченковим гаслом «Не обнімітеся, брати мої». А «Борітеся, поборете». Далі з програми у ЗНО вилучено вірш Шевченка, ну оцей, боже мій, забула початок цього вірша, але це згусток патріотизму, так? Цей вірш також вилучає. Я прокляну святого Бога, я так люблю Україну у Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Розумієте? Дітям треба пояснити, чому Шевченко це робив. Тому що Шевченко ненавидів Московську імперію. Через кого він ненавидів? Через Екатерину II, через Петра І, через Ніколая II, через те, що гайдамацький рух, а дідо Тараса Шевченка був гайдамакою, те, що гайдамацький рух, Катерина знищила Залізняка, а поляки знищили Гонту. А потім народився бандерівець, який взяв собі псевдо Гонта, який вбив міністра внутрішніх справ Піратського і сказав: «О, тобі за Гонту». І це було в 1934 році. А Коліївщина – це 1768. Ось на чому треба виховувати покоління. Що невідомщина смерть обернеться смертю проти тебе. Ти ж не хочеш вмерти. Ти хочеш жити. Тому за кожного вбитого українця ви маєте відповісти. І ось тут народжується Мацейко, який бере псевдо Гонта і бере на себе обов'язок вбити міністра внутрішніх справ, тому що поляки не просто вбивали Гонту, вони його ноги відрубували, пальці відрубували, шкіру з нього здирали. Він мав вмирати, як присудив польський суд, 2 тижні. Почастинно, розумієте? Тепер подивіться, на який рівень інших взаємин вийшли поляки і українці. І як вони між собою боролися в 20 столітті, як вони віддали один одному за все. Ну, передусім ми їм, бо вони прийшли на нашу територію. Ми на їхню територію не йшли. Волинська, як вони кажуть, трагедія відбувалася на Волині, а не у Варшаві і не в Кракові. Розумієте? Тому українська література має бути різноспектрова, але вона має бути правдива, вона має нічого не ховати, а учитель має знати історію. Без історії учитель нічого не пояснить. Коли я вчилася, даруйте, то було в минулому тисячолітті, так? Коли я вчилася, то уся друга чверть – це була вся творчість Тараса Григоровича Шевченка. Вся чверть. І в нас був текстуальний аналіз, ну, наприклад, навіть Великого Льоху, про який в школі вже навіть ніхто не говорить, не тлумачить, що це таке. Ці 3 ворони, 3 душі, 3 лірники. А про що там Шевченко говорить? Про те, що Бандера в дію вводив. Шевченко говорить про малу зраду. І навіть якщо є дуже мала зрада, ти за ту малу зраду своєму народу, ви, як колись в Галичині казали, заплатиш в страшний спосіб. Тобто душа, маленька дитинка усміхнулася, просто усміхнулася Єкатерині II. Пекло будеш мати від того. Далі. Хмельницький їде присягати московському цареві. І хтось з повним відром переходить дорогу. Будеш покутувати то. Далі. Петро, садист, вбиває українців, а його коневі принесли напитися. Дали напитися води його коневі. Ви розумієте, яку символіку використовує той поет, якого українці, ну, не можуть сьогодні зрозуміти. Він абсолютно герметичний. Тобто для того, щоб розтлумачити творчість Шевченка, треба прочитати, ну, щонайменше книжок з 10.
щоб зайти в його життя. І якщо в такому ключі підходити до української літератури, ми тоді сформуємо месника, а не Плаксія, а не образ оцього злиденного і вічно бідного. Вічно бідний був в радянські часи, тому що бідність в радянські часи була канонізована. Також є такий міф, що Бандера був власником, якщо так можна сказати, гасла «Слава Україні». Слава Україні! Просто на другому конгресі українських націоналістів гасло «Слава Україні, героям слава» було узаконено як гасло націоналістів. Але сягає це гасло часів Холодноярської республіки. Холодноярська республіка – це 18-й, 19-й до 21-го року чи до 24-го, вибачте, я не пам'ятаю точних дат, доки вони героїчно боролися. Тобто вони використовували ось це гасло. Націоналісти спершу використовували гасло «Слава Україні» і «Вождеві слава». Так, бо тоді філософія вождизму була базовою в ті часи, а потім вони змінили на це героям слава. Тобто це тяглість історичної традиції бандерівського руху, що випливає із руху на Великій Україні в часи знищення українського національного руху большевиками. І ось вона знову соборність Великої України із Західною Україною. Далі, першими націоналістами в Україні були не галичани. Першими націоналістами в Україні були великоукраїнці. І батьком українського націоналізму є Микола Міхновський, який був родом із Полтавщини. І батьком українського націоналізму є той, чиє місто зараз окуповане. Мелітополь, Дмитро Донцов. І дуже знаково, що саме тепер у Мелітополі викрадено начальницю управління освіти. І їй поставили умову, щоб вона з квітня розпочала навчальний процес російською мовою. Ось бачите, яка різниця? Мова не має значення. Але прийшов окупант у місто Дмитра Донцова, який переїхав до Львова, бо там було неможливо жити. Приїхав до Львова в 22-му році, тут нас жив до 39-го року на вулиці Лисенка. Що відбулося далі в Мелітополі? Це вже наша теперішня історія. Далі всі працівники управління освіти звільнилися. Ось вона вам постава сьогоднішнього Мелітополя. Тобто націоналізм ішов звідтам сюди, і гасло «Слава Україні» також звідтам сюди прийшло. Воно логічне для нашого сприйняття. Дивіться, в чому логічність полягає. Ми кажемо «Слава Ісусу Христу» і відповідаємо на віки слава, далі там Богу Святому. Так? Ми зазвичай оце Богу Святому скорочуємо, просто кажемо на віки слава. Тобто славити Господа – це природно, бо всі ми є Його діти. Ну, якщо ми християни, а якщо ми атеїсти, то я їм всім співчуваю. Лише я взагалі не знаю, як це можна атеїстом ходити по землі. Але то їхня проблема. Так? І основне гасло націоналістів – це Бог і Україна. Якщо ми кажемо «Слава Богові», то цілком логічно казати і «Слава Україні». Розумієте, якщо ми кажемо «Навіки слава», відповідаємо Богові, тут героям слава, це дуже логічно – піднести своїх героїв. Я мала такий епізод в своєму житті веселий, 2006 рік. Спілка офіцерів України запросила мене, 2006 рік, запросила мене прочитати лекцію з культури мови в Києві, в будинку офіцерів, там, де відбувалися ті всі страшні події в часи Майдану, де загинув мій побратим Дідич відразу біля будинку офіцерів такого круглого. Приходжу я туди, а там конвейер. Кожних 45 хвилин інший викладач щось своє читає. Моя культура мовлення, той про релігію, той ще там про щось. Надходить моя церква. Я, церква, чуєте, говорила про, ну, якраз ми напередодні Великодня. Виходжу на трибуну і вітаюся до них так природно, як я вітаюся завжди. Тобто тепер понти пішли, вже тепер всі кажуть «Слава Україні», так? Це 2006 рік. Я їм кажу «Слава Україні». Мертва тиша, а десь 800 людей сидить, і тут раптом «Навіки слава!». От ви розумієте, от коли я прийшла, в мене також була така реакція, як у вас, вони кажуть «Навіки слава!», я роблю здивований вираз обличчя, ну не хочу їм сміятися в лице, бо то не зовсім культурно, розумієте. Той пан, який сидить і веде ту зустріч, і каже «Ми щось не так сказали?». І кажу «Ну щось не так!». І тут хтось один з залу кричить «Героям слава!». Тому ви цілком логічно про це запитали. Приїжджаю я додому і розповідаю мамі. Кажу, мама, ти знаєш, я мала лекцію перед офіцерами, кажу їм «Слава Україні», а вони кажуть «Навіки слава». Слухайте, я не бачила, щоб моя мама так реготала. Вона так реготала, як? Вони не знали, як то відповісти героям слава. Кажу, ну ось такий стан нашої свідомості. Тепер «Слава Україні», кажуть вже навіть горобчики. Але важливо, щоб ми реально її славили. Славили кожен своєю працею, так як ми славимо, ну, славимо Бога, бо
Ми тимчасові ж тут, це все ж мене. Але, казав Шевченко, зостануться діла, то, що ми встигли зробити. Найбільша кількість пам'ятників в світі стоїть, власне, йому, Тарасові Шевченкові. А в Бородянці прострілили Шевченкову голову. Чого стріляти у голову Шевченка? Вони ж не в Шевченка стріляють, вони стріляють в ідею. В ідею в своїй хаті своя правда і сила і воля. Вражую злою кров'ю волю укріпіти. Могила Степана Бандери знаходиться у Мюнхені. Як ви вважаєте, коли прийде час, щоб перенести могилу з Мюнхена в Україну, можливо, до Львова? Ви ж пам'ятаєте, як у Львові під час Майдану стріляли в ногу Степана Бандери, в пам'ятник стріляли? В 2015 році у Волі Задеревацькій стріляли в голову Бандері, так як зараз стріляють у голову Шевченка. Ми це питання порушували на сесії Львівської обласної ради ще десь там до 2012 року, знаєте, про перепоховання Степана Бандери. Я не думаю, що родина Степана Бандери, яка мешкає тут, особливо по лінії на Франківщині, вони живуть по лінії сестри Володимири. Я не смію накидувати їм якоїсь думки, але щоб це робити, треба спочатку говорити з ними. Як вони ставляться до цього. І якщо Стуса було перепоховано разом з Олексою Тихим і Юрієм Литвином в 1989 році, так, і тричі спалювали могилу Стуса на Байковому цвинтарі в Києві, не знаю, наскільки українці до цього готові. Мені здається, тут треба вичекати, але сама ідея українського пантеону, вона спрацьовуватиме тоді, коли ми той пантеон будемо мати в серці. Коли нам не треба буде доводити аксіоматичних речей і спростовувати оті міфи, які ми з вами спростовуємо. Коли кожен українець прочитає, наприклад, книжку «Найкращу про Степана Бандеру», яку написав Микола Посівнич, наш львівський історик, чи розкішну, просто не можу вам передати цього, розкішну розвідку, яку написав журналіст, ваш колега, Анатолій Бень, який називається «Бандерів тато». Грубезна книжка, сторінок 600, про рід Бандерів. От якщо люди почнуть це читати і пустять це у свою свідомість, тоді і українська земля відкриється для наших героїв. Ну, Бандеру ж ховали із, з водою з Чорного моря, із українською землею. І він похований в Мюнхені, його домовина не торкається німецької землі в підвішеному стані. Бо це чужа земля. Чи не здається вам, що в нас ще дуже багато українців в підвішеному стані? Вони не знають, хто ми, чиїх батьків діти. Це основний посил Шевченка. Чиїх батьків ви діти? Щойно тепер їх буде війна. Я це бачу по своїх коментах на Ютубі. І бачу, що люди хочуть від мене. Історія, і ще раз історія, і історія. Тобто зараз дуже великий запит на історичні праці. Дуже тільки сумно, що це такою ціною. Натомість, що ми мали після Майдану? Натомість, після Майдану ми мали наказ міністра освіти Квіта, який історію України, увага, і українську мову, увага, зробив необов'язковим предметом. Прекрасно. А Ліля Грінєвіч в 2020 році зробила українську літературу на ЗНО не для всіх спеціальностей. Що я маю? Я маю перед собою студента-комп'ютерника тепер, де я не зводжу українську мову до граматики, бо це навіть вам, журналістам, буде нецікаво. Якщо ви будете тільки вчити правопис суфікса або писати через дефіс окремо, це здуріти можна від цього. Тобто мова – це життя, і її треба подавати так, як життя. І коли я їх починаю закидувати в мову через літературу, вони нічого не розуміють, а хочуть. А вони не готували нічого на ЗНО. Ну ви ж знаєте, що діти завантажені. І якщо йому щось скажуть, що це не обов'язково, він обов'язково це буде робити. Бо це не обов'язково. Тому вони зробили злочин. Гриневич і Квіт. Що мав зробити Шкарлет? Шкарлет мав повернути українську літературу як обов'язковий предмет. Тому що українська література – це українська ментальність. Ви хочете з'ясувати для себе мислення Джонсона, нашого Бориса з суфіксом «юк» тепер, так? Читайте класику англійську. Читайте Шекспіра.
Ви отримаєте картину світу Англії. Ви хочете знати спосіб мислення французів? Читайте Гюго. І читайте теперішню їхню збочену літературу. І побачите, що вони летять у прірву морально. Хочете знати, як мислили німці? Ну то прочитайте Гердера і як вони виродилися сьогодні. Розумієте? Тобто в української молоді забрали джерело формування власної ідентичності. А на ЗНО завели українську мову, яка зведена лише до чого? До структури. До структури і до правопису. Ну це ж злочин. Хтось проти цього, крім Фаріон, протестував? Ні. Хтось протестував проти міністра Квіта? Ні. Навпаки, він очолив Національну агенцію з питань якості освіти. А ця Національна агенція з питань якості освіти затверджує всі ці програми. Тобто денаціоналізація через українську літературу пішла страшним ходом. То звідки ці люди, які до мене зараз пливуть на Ютуб і на мій оцей проєкт прямі трансляції, які я почала робити, і вони волають, я ж не історик ніби, так? Але ж вони розуміють, що і українську мову, і українську літературу без знання історії, без знання філософії, без знання етнографії вивчити неможливо. А коли я була депутатом Верховної Ради, я запропонувала ввести обов'язкові предмети, як захищені статті в бюджетний кодекс. От є захищені статті в бюджетному кодексі, лікарі, вчителі і так далі. Не можна не дати нам зарплати. Ну не можна. Так от мусять бути такі предмети, в які ніхто не може втрутитися. Тобто це ті предмети, які формують національну свідомість. Вони дають тобі вертикаль, що ти українець. Ну як би то поляк не вивчав Міцкевича чи Юлію Шасловацького, розумієте? Вони там суперечка щодо Міцкевича, де він народився, з Литвою ведеться, але це дурниця. Натомість у нас було створено все для того, щоб це вимити. І ми отримали скривджене покоління. Ось звідси і трагедія. Я коли питаюся тих хлопців, у то в основному хлопці, ви це читали? Ні, не читали. А ви землю Кобилянської читали? Боже, щоб забрати землю Ольги Кобилянської, а запхати якийсь вальс меланхолік, розумієте? Та це ж фундаментальний твір. Ну, слухайте, за що вся ця Європа боролася? Вся ця Європа боролася, щоб ми продали землю, щоб сюди приїхати, цю землю купити і собі просто тут заробляти. Тому вони разом з і по за це проголосували, за цей продаж землі, розумієте? І тут фундаментальний твір Ольги Кобилянської, яка починала писати німецькою мовою. Какая разниця? Ну, какая разниця? То що? Її щоденник написаний німецькою мовою, низка творів написана німецькою мовою. Вона війшла класиком німецької літератури. Іван Франко, німецькою і польською. Він не класиком польської літератури німецької. Тоді каже її сестра Софія Окуневська: слухай, ти ж українка. Чого ти пишеш по-німецьки? Струс мозку стався, і ми отримали геніального класика. Нещодавно ви створили курс з української мови для внутрішньопереміщених осіб. Ви скажіть, будь ласка, про курс і чому вирішили його створити? Тому що життя – це служіння. Є служба Божа. Ми розуміємо, що це таке. В неділю треба піти. Неділя для цього суджена. Є служба в армії. Ми сьогодні кожен день кажемо «Слава ЗСУ» – Збройним силам України. І ми з вами спілкуємося тут тільки тому, що вони є – Збройні сили України. І є ще інший фронт служіння. Ну, служіння з допомогою слова. Тому щойно наплив переселенців пішов на Західну Україну, і ми почули, як вони говорять. Я відразу виступила з такою ідеєю, аби запровадити, ну, скажімо так, волонтерські, хоч я не люблю цього слова, доброчинні. О, так ліпше буде. Доброчинні курси української мови на базі катедри української мови Львівської політехніки. Ми дали оголошення. За півтори доби записалося 1060 людей. Ми були заскочені, тому що в нас 15 викладачів. Щоб реально вчити, в групі має бути не більше, як 25 людей, тому що люди мають спілкуватися між собою. Ми залучили вчителів з коледжів, які, зокрема, належать до Львівської політехніки. І так в нас вийшло, здається, 43 групи. Аж. Ми поділили їх за територіальним принципом. Наприклад, Київ, Харків, Луганськ, Донецьк. Але ви будете здивовані, дуже там багато було Львова. Думаю, що тут таке? Ну як?
що хочете? Що хочете, Люяна? Я розумію, що ви неможливо вивчити українську мову до кінця. Мені хтось приходить і каже, що він знає українську мову. Я кажу, то ви що, я йду до вас на репетиторство, скільки берете за 45 хвилин? Ну, ми ж це розуміємо, що людина, яка вчиться, вона не відчуває, межі наших знань щодня віддаляються. І мені якраз потрапила група львів'яни. Ну, я в своєму різкому стилі пишу їм, шановні львів'яни, це курси для переселенців. І, звісно, що на зв'язок зі мною львів'яни вже не вийшли, прочитавши це, що це курси для переселенців, ви не переселенці. Тому я створила інший курс, де всі львів'яни можуть доєднатися. Інший курс, який називається просто програма, це 8 лекцій, прямі трансляції через додатковий YouTube-канал. І вчора в мене була друга лекція, то було понад 1000 осіб. Так. Дуже багато. І в бесіді, яку ми називаємо чатом, ну і якщо б я мала відповідати на всі запитання, то це би тривало 5 годин. Тобто цікавість неймовірна. Але в такий спосіб я компенсувала львів'янам те, що вони не вийшли на зв'язок, тобто вони мене зрозуміли, що я з ними спеціально працювати не буду, тому що я буду працювати в першу чергу з тими людьми, які приїхали з території, де небезпечно мешкати. А наші викладачі працюють. Але хочу сказати і таке ще, що з цієї тисячі прийшла не 1000, а прийшло набагато менше. І в групах є по 7 осіб, по 9 осіб. І з тими людьми дуже цікаво працювати. Я вийшла на зв'язок ще з однією групою батьків, які живуть у ліцеї імені Івана Полюя, і їхні діточки пішли до нашої школи. І директорка цієї школи, пані Ірина Хміль, за що я їй дуже вдячна, звернулася до батьків, щоб вони також пішли на навчання. Діти пішли на навчання. Ну, семпер тіро, завжди вчимося, казав Іван Франко. Батьків 25 чи 27, діточки інтегровані, вже все добре, діточки вчаться, це дуже швидко з ними відбувається, то як вербові гілочки, розумієте. І доєдналися батьки. Не всі, здається, 8 чи скільки батьків? Харків, Маріуполь, Луганськ. Ну, коли вони мені називали ці міста, ну, розумієте, здригається там все всередині. І як я це заняття провадила? Ну, знову ж таки, історія. Історія Харкова, звідки це місто взялося. Чому Маріуполь – це центр українства? І коли вони це все слухали, то висновок був такий – ми нічого не знаємо з нашої історії. Коли я розповідала про те, що українська мова на всю країну, сучасна українська мова, поширилася не зі Львова на Велику Україну, не з Дністра на Дніпро, а з Харкова на Західну Україну. Бо Квітка Основ'яненко родом з Харківщини написав свою «Марусю» в 1833 році, а галичани, ми у Львові, поставили цю Марусю на сцені теперішній, як воно називається, на театральній, там, де кінозал, ну, Народний дім тоді це було. Ось там цю виставу поставили, і тодішня церква була категорично проти того, щоб ставити вистави живою народною мовою, тому що тут панувала староукраїнська мова з величезною кількістю церковнослов'янських елементів, тому ми і досі можемо почути, як старше покоління каже, бувший, слідуючий, воздух. От моя мама так казала, йду на воздух подихати. Я її виправляла, поки не вивчила це все і не зрозуміла, що староукраїнська лексика. От. Тобто саме з Харківщини це все поширилося сюди. Ось, виявляється, вони цього не знають. Першу лекцію в університеті української мови було прочитано не в Львівському університеті, який був польський, а саме в Харківському університеті. Тобто вони потребують історичних знань. Це один нюанс, що я побачила. Другий нюанс, що якщо ми не знаємо, то ми хочемо, щоб діти знали. Це гарно. Так? Якщо мені складно це долати, я не почула, що я не буду цього долати. Якщо мені складно це долати, то я все зроблю, щоб моя дитина була інтегрована в все суспільство. Це другий зріз. Третій зріз, коли пані майже не володію українською мовою, але вона сказала, що я не можу, мені просто щось не дозволяє перед вами говорити російською мовою, я буду дуже погано говорити.
але я буду говорити. І їй просто кожне слово хтось підказував, так якби мені, наприклад, підказував французькою мовою. І така категорія є. Виникає запитання. Боже, що ж ми робили 30 років? До чого ж ми довели? Тому ми маємо окупацію тих земель, де не було української історії, української мови, української літератури і української церкви. Тому Леся Українка, перекладаючи статтю такого Френсіса Фегі, а Френсіс Фегі – це ірландський письменник, який боронив ірландську мову, Англія перла на Ірландію, таки ту мову. Ну, вона є, але вона стала вторинною. Казав, що суть не в тому, що ми втратимо ті території, де ми втратили свою мову. Тобто мову треба захищати пасіонарніше, ніж ми захищаємо наші території. Тобто найскладніше нам захистити ці території, де вони виграли з мовою, розумієте? І я це побачила на основі того, що я мала спілкування. І нарешті четверта група. Тобто це були батьки, яким, скажімо так, за 40, і їхні маленькі дітки вчаться, чи за 30. І далі була ще категорія, можливо, ваша вікова категорія, 19, 24, 25, які, як мені було сказано, найагресивніше ставляться до мови. Вони сиділи в окремій залі, це все було в Зумі. І я кажу, прошу себе відрекомендувати, щоб я знала, звідки ви. А можна по-русски? Ні, не можна. У чому справа? Прошу говорити українською. Як там у Шевченка, говорити вмію, та не хочу, так? З якої рації ви маєте говорити в Україні російською мовою? І вони почали долати це, так? Тобто це ось такі різні вікові категорії і різні зрізи ідеологічні, з якими треба максимально працювати. Тобто наше наступне завдання з ними цього тижня, або як вийде, живе спілкування. Це дуже важливо робити змішане навчання. Знаєте, наскільки це можливо? Ну, тривога, ми відповідаємо за безпеку людей, приміщення треба знайти, але, можливо, нам це вдасться зробити в цьому ліцеї. Як ви вважаєте, чи на часі показувати зараз своє невдоволення в мовному питанні тим, хто нещодавно повернувся з гарячих точок нашої країни? Це угодовство з ворогом. Путін прийшов захищати рускоязичне населення. Вони що, цього не знають? Нещодавно, перед перемовинами, які відбулися в Туреччині, Ердоган оголосив список вимог Путіна до Росії. Перша вимога – це не вступ нас до НАТО. Друга вимога – це русський язик. То ви що, заводите Путіна сюди, до Львова? Ви вже його туди завели. Спасіба. Тому це треба дуже різко. Sorry, I don't understand. Не розумію. Я вже, здається, десь сказала, що найгірший суржик сьогодні – це набагато краще, ніж російська літературна мова. Тобто, якщо людина принципово не хоче говорити українською мовою – це ворог. Якщо людина погано говорить і вчиться – Господи, обніміть її і підтримайте. Усміхніться до слова, не перебивайте її, не виправляйте її, тим більше публічно того ніколи не робіть. Навпаки, ну, якщо вона захоче вас слухати, порекомендуйте їй книжку. Порекомендуйте їй книжку Олександри Сербенської і Терлака. Вона, до речі, нам оце подарувала сьогодні, 50 книжок, і ми будемо розігрувати цю книжку і дарувати їм. Тобто не можна компромісити в фундаментальних питаннях. Не можна, виправдання нема ніякого. Абсолютно. Ставте собі запитання, чому за 30 років ви не возговорили, саме вживаю таку форму, прямою мовою землі. Що означає пряма мова землі? Ну, виміряли фізики електромагнітне поле говорів у країнах Балтії. І електромагнітне поле території Литви відрізнялося від території Латвії. Тому існує латвійська мова і литовська мова. Розумієте? Тобто на території України ніколи не було іншої мови, крім української. Про це свідчить діалектологічний атлас. Тобто та людина, яка принципово сьогодні говорить російською мовою, запитайте її, звідки ти взявся тут з російською мовою? Ти прийшов як окупант, це по-перше. А по-друге, ти ліг під окупанта. А по-третє, ти мав всі можливості, щоб встати. Ти не хотів вставати. То тепер ти хочеш, щоб я лягла? Ні. У мене все нормально з хребтом. Ну тому ставай з 4 на 2, не поширюй русський мір. Тобто центр русского міра – це русский язик. Наскільки важлива мова в боротьбі з агресором і чому?
визначальна. Знаєте, ширять зараз таку оповідь. Люди в Маріуполі, чи, напевно, і в Волновасі, і в Бучі, і де-інде, тижнями сиділи у підвалах. Зайшли наші воїни, вигнавши звідтам цю чуму. І ось уявіть собі, підходить хтось до цього підвала і каже, «Здесь є хто-то?» Ви будете відповідати? Думаю, ні. А якщо він скаже, тут хтось є, це свої. Ну, ось він ідентифікатор. Далі інший приклад. Це вже Кошулинський мені розповідав, який воював в 15-му році. Коли лежить поранений воїн, напівпритомний, стікає кров'ю, і над ним нахиляється хтось і питає, «Братішка, як ти?» То я думаю, він би ще раз не притомнів. І тепер інша форма, «Брате, я тебе візьму», розумієте? Це своя мова, це благословення. Мене страшенно дивують ці люди, які демонструють якусь феноменальну віслячу впертість щодо незнання української мови. Можливо, їх поляки навчать? Бо щойно наші переселенці поїхали до Польщі. То що зробили поляки? Завели курси польської мови для дітей і завели курси польської мови для дорослих. І від травня всі ці люди мають там йти на роботу. А вони не підуть на роботу, якщо не будуть знати польської мови. Це роблять німці, це роблять словаки, це саме роблять в Румунії. То там вони відразу стають вчити мову. А чому вони не роблять цього тут? Ну, тому що ми їм це дозволяємо. Тому дозволяти не можна. Як ви ставитеся до українських акторів, які є проукраїнські, але співають російські пісні, чи знімаються у фільмах, розмовляючи російською мовою? І чи взагалі це буде допустимо після війни розмовляти російською на телебаченні, чи співати пісні російською мовою? Ну, це якийсь недорозвиток, знаєте, це якесь недовиховання. Ну, це тіло, яке співає. А мені треба, щоб душа співала. Щоб дух співав, розумієте, а не тіло. Всі ці лорак чи ще там хтось. Я не особливо тим цікавлюся, але мене часто про це запитують. Тобто це елемент дегенерації, це наслідок совка. Таким совком був і Зеленський, який працював на цю культуру. А тепер послухайте його мовлення. Тобто, ви розумієте, що він зробив, або команда, яка навколо нього. Вони змінили політичний дискурс. Його він запропонував в політиці живу мову, метафоричну, відкриту, красиву, багату, українську, яка заходить в серце. Слухайте, я кожного вечора вмикаю це зі своєю подругою з Чернігова, її котом. Наші коти і ми це уважно слухаємо. Вона філолог французький, я філолог український. І ми шаліємо від того, як з допомогою слова можна впливати на свідомість українського слова і українського тексту. Тексту невати слів, до якої ми звикли в устах політиків. Не хочу називати прізвищ тих політиків. Коли слова для того, щоб сховати думку. Коли слова, щоб зманіпулювати. Коли слова для того, щоб піарнутися, наприклад. А тут ти розумієш, що текст зачіпає серце. Слово – полова, але вогонь в одежі слова – це чудотворна фея, безсмертна іскра Прометея. Я вам зараз зачитаю міфи, а ви їх прокоментуйте, будь ласка. Міф перший. Чи міг Іван Котляревський вигадати українську мову, щоб висміяти неграмотне спілкування неосвічених людей, як стверджує наступний міф? Ми знаємо, що Іван Котляревський написав «Енеїду» мовою свого народу, та прекрасна п'єса «Наталка Полтавка» теж написана чудовою українською мовою. «Енеїду» Котляревського, перші три частини, ми отримали в 1798 році, а в 1799 році народився основоположник русского літературного язика. Ми мали вже фундаментальний твір. Але ми мали не тільки фундаментальний твір «Енеїду» Котляревського. Ще за 100 років до Котляревського ми мали «Думу» Івана Мазепи. Це просто. Ця «Дума» Івана Мазепи, вона пересипана деякими полонізмами, але це жива українська мова також. Для того, щоб показати колосальну силу нашої мови, не лише через сміх, як Енеїда, у 1818 році Котляревський сотворив геніальну Наталку Полтавку, в якій висміяв суржик.
висміяв суржик через возного чи виборного, я вже забула, хто там як називався. І золото-недівка Наталка Полтавка так стала символом, символом мови простого народу. От так як символом війни стала фантастична жінка, здається, в Херсоні, яка підійшла до окупанта і сказала йому, що ти тут, що ти сюди прийшов, запхай собі в кишеню зернято, так? Ляжеш в сиру землю і з того зернята виросте сонях. Пам'ятаєте оцю тезу? Ось вона сила українського народу. В чому полягає сила Котляревського? Що він цей народ вивів на найвищий кін історичний. І таким чином зруйнував міф про те, що українською мовою ми не можемо творити літературу. Але ще раз наголошую, ми ту літературу творили тоді, коли щойно Пушкін народився. Абсолютно імперський поет, якому тепер цілком логічно почали зносити пам'ятники по всій Україні. Міф номер два – про те, що українську штучно створили, щоб розділити братні народи. Російські політики дуже часто робили такі абсурдні заяви, мовляв, що українська мова штучна і насаджена під примусом. Ну, це настільки безглуздо, що навіть важко коментувати, тому, напевно, назву визначальну пам'ятку української культури, а саме Пересопницькій Євангелії, це 1556 рік, пам'ятка, на якій присягають наші президенти. Чому на ній присягають? Тому що це елементи живої народної мови. Тоді була мода в світі сакральні тексти писати чужими мовами. Наприклад, поляки це робили латинською мовою, французи, німці і так далі. Ми це робили церковно-слов'янською мовою. Але ми вже на ту пору, друга половина 16 століття і навіть 15 століття пам'ятка називалася Чиття Мінея, 1483 чи 7 рік, не пригадую, вони мали вже в себе елементи живої народної мови. Далі пам'ятки часів Руси. Тобто одні пам'ятки церковно-слов'янською мовою, інші пам'ятки літературною руською мовою. Далі написи, які професор Висоцький знайшов у Софії Київській. І один із написів містить, це просто щось неймовірно, давальний відмінок у закінченні ові на зразок, як там в Івана Франка, не пора, москалеве і ляхове служить. І ось ми маємо викарбовану на столі, на стіні в Софії Київській, розумієте? Москалі не мають цієї форми, а якщо ми з вами зі Львова, то ми точно пам'ятаємо, як бабця скаже, дай Іванове їсти. Правда? Іванове, скажемо. І Франко казав Іванове, воно не стало літературною нормою, тепер воно є паралельне Іванові і Івану, але всі ці визначальні ознаки української мови ми відстежуємо від перших пам'яток, від збірника Святослава, від повісті минулих літ. Зрештою, укладено хрестоматію вже тепер українська мова 10-13 століття. Тобто це безпомічність московитів перед власною історією, якою вони не мають, тому що їхній субстрат – це угрофінський, плюс тюркско-татарський, плюс наші елементи. А наш субстрат, тобто підоснова мови, на Західній Україні – кельтська, а на Великій Україні – іранська. І в них паніка перед цією нашою великою культурою, тому ось вони такі дурниці виговорюють. А це абсолютно спростовує творчість, зокрема, гетьманських канцелярій, які писані староукраїнською мовою, і що найважливіше, коли Богдан Хмельницький їхав на перемовини з московським царем на ту так звану Переяславську раду, щоб вона згоріла, з якої ми дотепер не можемо вийти, то він з собою брав кого? Перекладача. Перекладача брав. Далі, москалі не могли дати ради з нашими документами, вони цього не розуміли. То про що ще говорити? Тому в 20 столітті Іван Огієнко, міністр освіти, а потім віросповідання, казав, що Україна стане реально незалежною державою тоді, коли на всі перемовини до Москви буде їздити з перекладачами. То чи тепер пан Арахамія їздить з перекладачами до московитів? Ні. Це жах. Якою мовою вони говорять з тими дикунами? Їхньою. Ну, розумієте, як це? Ну, ми собі сказали, що в часи війни ми нічого критикувати не будемо. Але будемо говорити правду. То не є нормально, що оця група переговорників, Подоляк, Арахамія, Тимошенко і ще там хтось, що вони їдуть до них без перекладача. Тепер уявіть собі, вони поїхали з перекладачем. Це ментальний вибух.
Це реально ментальний вибух. Коли я стала депутатом Верховної Ради і почула, що вони в Верховній Раді говорять російською мовою, я звернулася до суду, щоб не до суду, тобто я звернулася до голови Верховної Ради, щоб мені забезпечили переклад. Голова Верховної Ради, тоді я забула, хто це був, Рибак, здається, так. Він мені повідомив, що Верховна Рада не має коштів, щоб забезпечити мені переклад. Тоді в комітеті Верховної Ради, комітет з питань освіти і науки, переді мною стоїть, сидить комуніст, Зубчевський його прізвище, і він говорить російською мовою. Я починаю вимагати від нього, щоб він перейшов на українську. Він не переходить на українську. Я тоді вимагаю, щоб мені перекладали. І вперше в нашій історії працівник комітету Верховної Ради перекладав те, що говорив Зубчевський. Я це прокоментувала і назвала Зубчевського виродком. Він, до речі, з Запоріжжя. Назвала його виродком. Зубчевський подав до мене, на мене до суду, щоб з мене суд стягнув 200 тисяч за образу гідності комуніста Зубчевського. Суд відбувся у Львові на Січових стрільців. І суд мені присудив заплатити Зубчевському 20 тисяч гривень за те, що я образила комуніста, назвавши його виродком, тому що цей виродок говорив зі мною мовою ворога в 12-му році, 2000. Далі Зубчевський сказав, що він тих 20 тисяч, які мені присудили, віддасть, увага, на розвиток російськомовних шкіл. Чим це все закінчилося? Закінчилося це Майданом і закінчилося тим, що мої адвокати подали до Верховного суду і Верховний суд ухвалив касаційне рішення, назад повернув це в Львівський суд. Але після Майдану ситуація змінилася і ми заборонили комуністичну партію вже, розумієте? Угу. Ось вам приклад того, що таке мова і що таке різниця в мові. Скільки ще депутатів Верховної Ради за всю історію існування цього органу вимагали перекладу з російської мови українською? Ніхто. Далі пригадую цікавий епізод. Коли я приїхала в Кропивницький на зустріч з людьми, і я побачила цього працівника комітету, який мені перекладав. Ну, я ще так ні одного чоловіка не обнімала, як його. Я кажу, я розумію, що я створювала вам дискомфорт. Так? Що ви такого ще ніколи не робили. І я вам дуже дякую, що ви, ну, міг же ж бути скандал. Хтось би міг сказати, я цього робити не буду. Але він чемно це все перекладав. А я чемно вимагала. А потім я сказала, що якщо ти не перейдеш на українську мову, я буду голосно читати «Розриту могилу» Тараса Шевченка. Тобто кожне твоє слово я буду заглушувати шевченковим текстом. Якщо б ми це тоді, в 12-му році і після Майдану змінили, ми б не мали війни. А ми її сюди затягнули. Тому що після Майдану Порошенко подарував нам гасло «Єдина країна, єдина є страна, єдина є з ким». І що ми втратили? Ми втратили третину Донбасу тоді окупованого. І сьогодні ракети летять з окупованих територій Донбасу. І ми виростили там людей, які є вже ворогами для нас, які живуть на території тої дири, динири, бо як їх ще назвати. І тому Зеленський десь там прохопився вже в своєму мовленні, що на перемовинах йтиметься про те, що вони виходять з нашої території, тобто ми їх вибиваємо до окупованої частини Донбасу ще в 2014 році. Розумієте? Бо їхнє завдання зараз захопити повністю адміністративні кордони Луганської і Донецької областей. Це ті території, де не було української мови. Як так сталося, що московський патріархат і далі існує в Україні? І що з ними потрібно зробити? Їх потрібно звідси вигнати чи посадити в тюрму? Розумієте, для цього потрібна тільки одне – політична воля. А щоб була політична воля, мають бути політичні цінності відповідні. А хто в нас був при владі? Ну, Порошенко був діаконом московського патріархату. Ну, 6-го Томосу, ні, я дуже позитивно ставлюся до Епіфанії. Я сьогодні слухала його слово «молодець, золотий хлопчик», так? Але як це вплинуло на існування московського патріархату? Ну, дуже просто, вони стали середовищами руского міра. В їхніх церквах знаходять зброю, а їхні попи в чорних сутанах наводять вогонь на стратегічні об'єкти. То вам було після Майдану складно заборонити цю церкву як підрозділ Федеральної служби безпеки Росії?
Ну, це означає, що це була спланована спільна акція, і Порошенко цього не рухав, а уклав цей званий, так званий томус для окозамилювання дуже інфантильної публіки, яка вирішила, що це щось розв'язує, це нічого не розв'язало, тому що ворог залишився. Наша депутатка Оксана Савчук, єдина від націоналістів, зареєструвала законопроєкт у Верховній Раді «Заборона церкви Московського патріархату». Чи зареєструвала? Здається, зареєструвала. Тобто ми до цього закликали ще в часи Майдану, щоб ми зверталися до Кличка, аби повернути Києво-Печерську лавру, забрати її з власності Московського патріархату. Тобто нема на те внутрішньої сили, а це і є вирощування ворога. Тобто ми вигодували Путіна. Ми завели його в країну у своєму найстрашнішому вияві через ідеологію, через церкву і через мову. І платимо за це зараз найвищу ціну. Багато людей змушені були покинути свої домівки через війну і виїхати за кордон. І зараз теж продовжують виїжджати. Як ця міграційна криза може повпливати в подальшому для України? Це дуже тяжке питання. Я на це дивлюся з такою якоюсь мукою, тому що я просто собі навіть не можу уявити, що я би мала спакувати свої манелі і поїхати кудись. Я згадую приголомшливий вірш Маланюка, називається «Ісход». Ну, якби він не виїхав, його би вбили. Як він тяжко це переживав, яка це була трагедія для того покоління 20-х років, в яких був єдиний шанс виїхати. Бо якби вони тут залишились, якби всіх повбивали. Тому читала я десь інформацію, ширив пан Козицький кілька днів тому, що, наприклад, 18 тисяч виїхало, перетнуло кордон західний, 22 тисячі повернулося. Це мене дуже тішить. Тому що наш основний капітал – це навіть не земля, бо то святе земля. Наш основний капітал – це люди, це їхній спосіб мислення. Але серед тих, які виїхали, напевно, є і ті, які трактують це як шанс звідси поїхати назавжди, скористатися українським паспортом, який зараз відкритий, і там осісти. Чи потрібні нам такі люди з таким мисленням? Не знаю. Тобто це ті люди, які не люблять свого. Я розумію, чому вони поїхали звідти. Я не розумію, чому вони стільки часу не культивували там своєї мови і всього іншого. Але така мотивація мене відштовхує від них. Я розумію, що найосновніше після нашої перемоги, яка неминуча, але якою ціною і коли, це інше питання, максимально відбудувати це все. І щоб люди повернулися додому. І ми вже, напевно, були з вами свідками, яка колона машин їде зараз на Київ. Люди масово повертаються, Житомирська траса вже розчищена, тобто можна повертатися, хоч ніхто не дає гарантії, що знову не буде наступ на Київ. Про що це свідчить? Про найцінніше, що носить в собі людина – відчуття рідного дому. Розумієте? Нема більшого щастя, ніж повернутися додому. Це, до речі, вислів німецького філософа Гадамера, який казав, що щастя – це повернення додому. В якому тяжкому зараз стані Ірпінь, Буча і інші міста, які треба розміновувати, але люди все одно туди повертаються. Це у цьому найбільша сила українців. У цьому наше відродження. Розумієте? Повернутися додому. Яке це горе було для Маланюка, що він не міг це зробити. Яка це була трагедія для Самчука, що коли він повернувся сюди за радянської України і побачив, що це все перетворено, з якою трагедією він поїхав туди назад. Тобто ці люди, тобто які мають відчуття духу, ніколи не знаходили собі там пристанища. Тому що ти завжди там будеш вторинний. Завжди. Бо ти призначений бути українцем, народився на цій землі. Це суттєво, мені здається, вплине на все. І на дихання Європи, і на дихання України. Але мені здається, що ті, які повернуться, задемонструють дуже потужну силу України. Тобто ті, які перейдуть через неймовірні випробування. Уявляєте, які це сильні люди, які повертаються на згарища, щоб це все відбудувати. Дім – це основа всього. Як ви вважаєте, чому росіяни так вірять своєму президенту, коли весь світ кричить, що Росія вбиває українців? Коли ми бачимо жахливі кадри з Маріуполя, з Харкова, з інших міст. А вони не президенту своєму вірять. Така їхня природа. Це покидьки. Вони вірять собі.
Це зразок вирудженої істоти. І це нам дано згори, щоб ми це побачили. Наскільки падіння людини може бути страшне і нице. Тобто я навіть не знаю, чи в світі є щось гірше за кацапа. І так було завжди. Суть не в Путіні, суть в їхній спотвореній природі. І вони дані нам для того, щоб ми їх знищили, тому що вони є есхатологічним злом. Це ще Хмельницький казав, коли зрозумів, в що він вліз після цієї військової угоди Переяславської ради, що Росія – це бич для України. І мене, чесно кажучи, м'яко кажучи, дивують люди, які дивуються з дикунства москалів, яке завжди таке було. Ну, наприклад, звірства в Батурині. 13 листопада вони зарізали 15 тисяч мешканців Батурина. Вирізали всіх. Річка Сейм перетворилася в кривавий потік, в артерію. Всі діти, чоловіки, ну чоловіків майже не було, бо всі воювали, жінки з дітьми були всі вирізані. Далі це Батурин. Далі 1775 рік. Що лишилося від Запорізької Січі? От там, де є зараз Енергодар, Запоріжжя. Розумієте, це все було вирізано. А очільника останнього Кошового, Калнишевського, було довічно ув'язнено в якомусь земляному мішку. Він там прожив до 120 років, чи скільки, 112, здається. Вийшов абсолютно сліпий. Це все було. Далі зліквідовано гетьманат, замордовано скільки наших гетьманів. А тепер заходимо в нашу історію новітню. 9 чи 8 лютого 18-го року в Маріїнському парку, послухайте, там, де Майдан був, розстріляли 6 тисяч українців. Тобто Верховна Рада стоїть на кістках українців. Це ж прокляте місто, місце. І там ще й пам'ятник Батутіну всадили. І ми тепер дивувалися, що нас там стріляли під час Майдану. Це логічно, воно все повернулося. Далі в Києві вони тоді стріляли в кожного в Києві, хто говорив українською мовою і хто ходив у вишиванці. І хто зайшов тоді в Київ? Зайшов генерал Муравйов, бандит, а попереду нього йшов син Коцюбинського, зрадник. І що вони потім з тим сином Коцюбинського зробили? О, правильно зробили. 8 березня 37-го року розстріляли. Так йому і треба. Ну так само і тепер, що вони зробили з Захарченком, що вони зробили з Гіві Моторолою. Вони ж перестріляли там один одного. І далі перестріляються, що зробив Берія з Єжовим, Єжов з Берією і так далі. Це і хто меча підняв від меча і загине. Далі ще один факт, це просто моторошний. 100 років тому трагедія під базаром, Житомирщина. Оця Житомирщина, яка так страшно постраждала. Скільки там в приватному секторі людей знищено. Зокрема, Малин, село Малин, де другий зимовий похід на чолі з Юрком Тютюнником. Так? І йде Московська Орда, Червона армія. Частину військ з Тютюнником відступило назад в Польщу. Інших взяли у полон. 265 воїнів розстріляли в притул. 21 листопада 19-го року. І вирили для них канаву, таку, яка вирита в Ірпіні. Точно така сама. І перша група, яку вони повели на розстріл, встигла проспівати «Славень, ще не вмерла Україна». Все це було. Вони завжди такі. Тобто суть не в Путіні, не в там, хто там, не в їхніх, як в Єльцині. Це їхня природа. І ми їх пустили сюди, пустили зі своїми Пушкінами. А хто такий Пушкін? Господи, це правнук ефіопського жида Абрама Ганібала, який був слугою в Петра І. Розумієте, що це таке? А хто такий Лермонтов? А Лермонт – це шотландець, якого просто привезли сюди вчитися, потім дописали йому суфікс «ов». Вони нічого свого не мають. Далі, хто для них написав словник руського язика? Даль, який народився де? На Луганщині. Це козак луганський, наш українець. Боже! А хто ж створив для них прозу? Наш зрадник Гоголь. Тому вони завжди такі. Ну, просто люди не читають історії, або, можливо, не переймаються тим і думають, та то було колись, зараз такого не може бути. Ну, мені здається, що воно, власне, потрібно для теперішнього покоління, яке плювало на історію. А історія – це базовий предмет, який в вищій школі мають читати, ну, років 3 мінімум. Це не обов'язково
Ось таке читання тяглої історії від Руси до сьогоднішній день. Це можуть бути спецкурси, наприклад, історія національно-визвольних змагань, історія українських воїн з москалями, історія крізь призму персони. Наприклад, ви вивчаєте персону там Дорошенка, Хмельницького, Мазепи. Їхнє життя приватне, політичне і всяке інше. І через долю видатної персони заходити у долю цілої країни. У нас це все забрали, ті, які були міністрами освіти. Що потрібно найважливіше зробити після нашої перемоги, аби більше не допустити війни в Україні? Якщо ми не змінимо свого способу думання, то ми нічого не змінимо. Якщо ми знову будемо компромісити, знову буде те саме. Є речі, де компромісити не можна. Знаєте, де можна компромісити? В бізнесі. Можна торгуватися за каву. Можна торгуватися за якісь мешти. Можна торгуватися за ділянку землі. Там, де питання стосується мови твоєї, віри твоєї, землі твоєї, там мусить бути перпендикулярна позиція. От така позиція, яку мають поляки. Така позиція, яку мають брити. Ну, той Джонсон, розумієте? Яким не потрібен був Європейський Союз. І саме завдяки Джонсону вони і вийшли з того Європейського Союзу. Це самодостатня держава, яка запропонувала іншу модель взаємин. Україна, Польща, Великобританія. Розумієте? Тому, якщо не зміниться мислення, і якщо ми не станемо дуже твердими і жорсткими в обстоюванні своїх ідеологічних цінностей, що не зміниться? Знову буде те саме. Тому, коли я почула від Зеленського, що ми не маємо будувати ліберальну державу, а всі відразу налякалися і казали, що це буде тоталітарна держава, ну він тоді починає пояснювати. Він не може ще говорити про мовну свідомість. Ну, ви розумієте, там же ж в ньому і так якісь карколомні зміни відбулися. Там метаморфоза така, що це не осягнути навіть. Але він пояснює, що ми не можемо вже себе так поводити, як ми себе поводили до того часу. Скільки років ми вимагали, щоб у Верховній Раді було ухвалено закон про зброю? Щоб кожен міг себе захистити. Ну от як ми себе можемо захистити, коли нам не дозволено мати зброю? І вони ухвалили якийсь закон абсолютно гібридний, який не розв'язує того, що цивільне населення може стріляти у ворога, розумієте? Тобто, коли зміниться ментальність, коли українець стане войовником, коли українець стане агресивним у захисті свого національного інтересу, починаючи від мови, тоді закінчуючи те, що ви кажете, музикою, піснями, я не слухаю цього. Ну, я цього не слухаю, це мова ворога. Вони убили, і кажете цифру, скільки дітей. Ви бачили цю світлину, де дідусь сидить в центрі, в Запоріжжі, центрів для переселенців, і тримає на руках малесеньку. Це ж можна, ну я не знаю, я от приходжу ввечері вдома, на то дивлюся, це для мене молитва, я чистюсь. Просто це спосіб очищення, це ж здуріти можна. І як він дивиться, розумієте, чи все там коло нього нормально, щоб щось не зашкодило сну цієї дитини. Ну як це можна після того не стати вовчицею? І ще один епізод. Я пам'ятаю, коли моя дитина народила свою дитину, вивезли візок на подвір'я, там подвір'ячко, особнячок маленький. А поряд ідуть люди і дуже голосно розмовляють. І я побачила реакцію своєї Софії. Вона вирвалася з хати, ну так, ніби просто там щось вибухнуло. Вибігла на подвір'я і тихо, тут дитина моя спить. Отак ми маємо захищати своє. Тихо, то моє. Не подобається тобі моє? Go out. Забирайся звідси, іди. От такі ми маємо бути в принципових питаннях. А принципові питання – це питання культури, мови, ідентичності і, звичайно, землі. Тобто оцей закон, за який вони проголосували, продаж землі СГ призначення – це погано. Я наведу вам приклад Литовського статуту, дуже важливого закону, 1588 і 66 рік, коли ми були у складі Литовського князівства. Там був припис такий – чужинцеві землі не продати і чужинця в уряд не допустити. Слухайте, як вони захищали нашу етнічність, і ми вистояли. І ми тоді вистояли. А вже потім, коли була Люблинська унія, ми опинилися в Речі Посполитої, то тоді поляки проголосували в себе в Сеймі за те, що вони посідають наші землі. І тоді прийшли на нашу Волинь, сказали, що то є наша земля. І тоді під час війни ми згадали їм пацифікацію в 33-му році, коли вони нас роззброювали, і пішов поляк на українця.
і зчинилася з того політична буча. Це не є політична буча, це була наша відповідь за те, як нас знищували в 1930 році. Ми цього не забули. Люди цього не забули. Є історична пам'ять і історична свідомість. Тобто ми маємо переставати бути толерантними до тих питань, які є загрозою для нашого життя. Знаєте, казала ця жидівська видатна політична діячка Голдер. Я забула, які прізвища. Вони хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. У нас немає території для компромісу. Ну, яка в нас територія для компромісу? Вони хочуть нас, вони ж це відверто сказали. Ну, це ж прочитайте, що написано, що таке денацифікація. Це вбити мову, це вбити культуру, це душу забрати, лишити тіло. І ще один, Голда Мейєр, так. І ще один цікавий нюанс. 1939 рік. Ніхто не хоче вірити, що то є початок Другої світової війни. Так? Німець робить аншлюз Австрії, бо що? Бо там говорять німецькою мовою. Далі німець відрізає від Чехії Судетську область. Що? Бо там чехи говорять німецькою мовою. А чого там чехи говорять німецькою мовою, так як українці на Донбасі? Ну, то тому що німці тлумили Чехію від 1621 року, а це 1918, понад 300 років. Та ще й німці туди заїхали і там оселилися. Так як наших замордувало голодом, а туди наїхали москалі. Ну, ми ж це розуміємо, так? Етноструктура змінена на сході України. І ось починається Друга світова війна. І міністр закордонних справ Польщі, Бек, я забула, як він називався, каже просто приголомшливу річ, яку має пам'ятати сьогодні кожен українець. Коли до нас прийде німець, він забере свободу. Коли прийде москаль, він забере душу. І тоді не буде кому відвоювати свободу. А що таке душа? Це наша мова, це наша культура, це наша пісня. Тому вони з тим весь час змагаються. А якщо перетрясти їхніх півців Московії, то там кожен другий буде українець. Ще й суфіксом «енко». Ну, тобто запроданці, ми за це також платимо. І про це написав хто? Тарас Григорович. Плата за любов до ката. За зраду заплатиш. Це не закон, який проголосували у Верховній Раді, то дурня. Їх можна наголосувати 500 і змінити. Це на горі закон. Що ти будеш відповідати там за це? Як казав мій тато, не вільно того робити. Є речі, через які не можна переступити. Ну, не можна. От оце геніальний твір Лесі Українки «На полі крові», де Юда виправдує свою зраду. І чим це все завершується? Ну, тим, що він йде вішатися. І тим, що ми знаємо, що в кожному мікросередовищі був Юда і буде. То ти став собі запитання, ти будеш Юдою? Ти хочеш стати Юдою? Ти що, не знаєш, чим це все закінчилося? Ну, я цього не можу зрозуміти. Люди, що цього не, вони що цього не читають, розумієте? Тобто в Біблії все написано, наприклад, апостол Тома, він не повірив у Воскресіння Христа. Ну, придурок якийсь. Ну, він ж був його учень. Він ж з ним ходив, він з ним їв. Сиділи вони за столом. Розумієте, коли людина їсть, відкриваються внутрішні чакри, людина стає відверта, все, пішов у той процес спілкування, якого ми так потребуємо. Він не повірив в його воскресіння. Він же ж воскрес? Воскрес. Але тих зрад було дуже багато. Голосування наше, особливо наших львівських інтелігентів, за маленьке зло. Для чого ти голосуєш за маленьке зло? Воно виросте і тебе покусає. Ну, якщо там нема твого обранця, чого ти йдеш голосувати за того, який не думає так, як ти? Голосуй за того, хто думає так, як ти. Ну, в чому справа? Це дуже просто. Чому ти з собою компромісиш? Ну, це так, як в коханні. Ну, дивіться, якщо ви любите людину, ви її кохаєте, вас ніхто не зупинить. Ви підете за цією людиною, ви потім можете розлучитися з цією людиною, посваритися, все, що завгодно. Але в той момент, коли ви її любите, це отой порив, задля якого ми з вами живемо. Так само і в політиці. Є порив, проголосував, а нема пориву. Чого ти компромісиш? Чому ти кажеш, нема за кого голосувати? А може в твоїй голові чогось нема? Оці речі треба позабирати нарешті. Я не знаю, чи війна нас того навчить. Майдан не навчив. Тому я дуже обережна, аналізую це все і розумію, нам треба вижити, щоб утверджувати оцю вертикаль, оце прямостояння і оцю безкомпромісність в фундаментальних питаннях. У нас завжди є територія, де ми зможемо покомпромісити. Знаєте, казав Августин Блаженний, будьте єдині в головному і будьте, які хочете в другорядному. Так от, єдині – це, власне, питання культури і питання ідеології. От поляки єдині в своєму націоналізмі.
незалежно, чи це буде Туск, хоч вони там з Качинським у виняткових стосунках, але вони ідуть навіть супротив з рішенням Європейської унії у питаннях, які стосуються їхньої ідентичності, їхніх традиційних цінностей, і ніхто їх не завалить. І економіка їхня, здається, розвивається за темпами перша в Європейському Союзі, розумієте? Зараз в політиці з'явилися нові впізнавані обличчя, такі як пан Арестович та Віталій Кім. Для багатьох вони як заспокійливі. Як ви ставитеся до цих особистостей? Перше, Арестовича я слухати не можу, він не володіє елементарною дикцією, йому треба щось з артикуляційним апаратом зробити, щоб можна було вловлювати ті звуки, які він видає. Він не читає української класики, це людина випадкова в українському світі, я йому це колись говорила на якомусь каналі. Відверто, тому це не те, кого я слухаю. Щодо Кіма, сам собою життєрадісний чоловік, але починати кожне своє інтерв'ю «Ми з України», а далі говорити російською мовою – це що, нова ідентичність? «Ми з України», а далі говоримо російською? Це я цього категорично не сприймаю. Звісно, я бажаю вистояти Миколаєву, але я жодного замилування не маю перед тими персонажами. Зараз наша Україна переживає дуже складні і тяжкі часи. Що ви можете побажати всьому українському народу від себе? Борітися, поборити. Кожен в той визначальний для нас час, дуже героїчний час, має знайти своє місце для служіння. Ще раз повторюю цю фразу «місце для служіння». Хтось під мінами і під бомбами сіє лан, хтось вбиває ворога, хтось, так як ви, через інтерв'ю доносить якісь цікаві ідеї, хтось віддає свій бізнес, хтось навчає, хтось молиться. І ти ростеш, селіш, мираєш, і твоє кати так рік знаєш, боїшся її, і від мене цікаєш, стіна своїх, як на весна. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, біля тебе мене нема. Спи собі сама.